Вітаємо, друзі. Дякую, що ви з нами. Наш ефір триває. Найближчі дві години для вас працюють Олексій Гомон, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. Від потопленої Москви до збуття кинжала, від Києва за три дні до жестів доброї волі, від Харківщини та Херсонщини. Україна вже понад 500 днів, як повномасштабно, боронить свої землі від російського загарбника. За цей час нашим воїнам вдалося зруйнувати міф про непереможну другу армію світу. Сама країна-агресорка за ці 500 днів перетворилася на світового вигнанця, і президента визнали міжнародним злочинцем. Наші збройні сили стали за цей час Голіафами, наростили м'язи, а нація тепер згуртована та дружня. Ми отримали безпрецедентну кількість військової допомоги від міжнародних партнерів, і щодня метр за метром наші воїни великими зусиллями женуть загарбників з української землі. За цей час військо агресора поменшило на понад 230 тисяч солдатів. Ми знищили 25 тисяч одиниць їхньої техніки та озброєння. Зокрема, 315 літаків, перепрошую, та стільки ж гелікоптерів. Я хочу подякувати саме звідси, з цього місця перемоги кожному нашому воїну за ці 500 днів. Наші збройні сили, наша розвідка, Нацгвардія, наші прикордонники, Служба безпеки України, Національна поліція, наші зв'язківці, наш народ. Я дякую всім, хто б'ється заради України. І хай свобода, якої для України хотіли всі наші герої різних часів, та яку належить вибороти саме зараз, буде шаною усім, хто віддав життя заради України. Про те, з якими випробуваннями довелося зіштовхнутися мужньому українському народові, будемо починати говорити зараз з Олександром Кочетковим, аналітиком, фахівцем з ракетного озброєння. Пане Олександре, вітаємо. Вітаю вас. Ні для кого не секрет, що саме ракетний терор – це одна з тих тактик, яку обрав ворог для того, щоб тероризувати мирних українців. Від першого дня війни ракети полетіли по різним регіонам, і тоді абсолютно наша протиповітряна оборона не була до цього готова. І хотілося от зараз, підбиваючи підсумки цієї півтисячі перших днів війни, хотілося б, щоб ви дали оцінку, наскільки дійсно от зараз розвинулося з допомогою, зокрема, допомоги від союзників, наша протиракетна оборона. Бачимо, що над столицею вже просто майже 100% збиття і ракет, і балістичних, і крилатих, і шахедів. Утім, яка от ситуація в інших регіонах? Ну, я можу сказати, що протиракетна, протиповітряна оборона України зараз одна з найкращих в світі. Тут можна порівнювати зі Сполученими Штатами Америки, можна порівнювати з Ізраїлем, ну, фактично більш низьким. А захищеність Києву, ну, мало не найкраща в світі. Саме за кількістю найсучаснішої протиракетної, протиповітряної техніки, різних комплексів, які, ну, за виключенням найбільш дальніх, які перехоплюють балістичні ракети в стратосфері, все інше в нас представлено на кращими зразками і продемонструвало свою ефективність в руках українських ракетників. Тобто, якщо б така щільність і така потужність протиракетної, протиповітряної оборони була по всій Україні, що, на жаль, зробити за умови з великої площі України практично неможливо, ну, тоді б жодні ракети ворога не потрапили б у ціль. Але один із висновків, який можна зробити, так, ворог нарощує певну потужність щодо виробництва власних ракет, користуючись контрабандними схемами, але цей ракетний терор не впливає на перебіг подій на фронті і ніяк не впливає на рішучість і готовність українців відстояти свою свободу і розгромити ворога. Пане Олександре, як ви би тактику ракетних обстрілів від самого початку, від 24 лютого 2022 року оцінили? Наскільки вона у ворога видозмінилася за цей час? Початок був абсолютно класичний. Те, що написано в підручниках, до речі, в підручниках НАТО, ну, вони переписали собі військові стратегії російські, те, що написано в НАТО, і те, що вони бачили за діями НАТО, це були удари, в першу чергу, по протиповітряній, протиракетній обороні, по центрам протиракетної оборони, і головне, по станціям радіолокації. Без радіолокації протиракетна, протиповітна оборона, вона фактично сліпа, нічого не бачить, нічого не може вдіяти. Тобто вони хотіли знищити
протиповітряного оборону. Ну, більш тоді була протиповітряна, зараз у нас більш протиракетна. Тоді знищився протиповітряну оборону, отримати перевагу, незаперечну перевагу в повітрі і бомбувати над потужними ударами з повітря, як це вони робили, власне, в Сирії. Ми пам'ятаємо, зруйнована Алеппо. От ця класична атака, вона не вдалася, тому що ми вберегли і протиповітряну оборону, і авіацію частини, і принаймні, і перемоги контролю за повітрям над Україною ворог не отримав. Далі він спробував атакувати безпосередньо військові цілі. Це скупчення нашої живої сили, наших військовиків, скупчення нашої техніки. І ми пам'ятаємо важкі події. Це полігон Десна, там були важкі втрати, це полігон Яворівський, полігон Львовом, там теж були важкі втрати, але українська армія достатньо швидко зорієнтувалася, і такого зосередження живої сили техніки більше не допускається. Після цього, не маючи змоги атакувати військові цілі, Росія перейшла фактично до неприкритого терору проти цивільного населення. Тобто вони почали атакувати інфраструктуру, сподіваючись на те, що якщо в Україні зникне світло, зникне тепло, зникне вода, ну, всі блага цивілізації їх називають, то тоді населення буде тиснути на керівництво і примусить керівництво країни піти на переговори з Кремлем на умовах Кремля, тобто на капітулянських умовах для України. Цього не відбулося. По-перше, вже посилена протиповітряна, протиракетна оборона захищала наші інфраструктурні об'єкти, і катастрофічно, критично руйнування їм завдано не було. По-друге, українське населення продемонструвало стійкість і готовність витримати цей терор і не піддатися на нього. І зараз ми маємо четверту, мабуть, таку фазу. Вони намагаються атакувати менш захищені цілі в наших містах, де нема такої щільної протиповітряної, протиракетної оборони, як в головних містах за кількістю і за військовим значенням в містах України. З іншого боку, вони намагаються приберігати ракети для використання їх на фронті. Не проти міст українських, а вони застосовують ракети проти якихось наших частин поблизу фронту, чого раніше не було. Загалом, якщо підсумовувати, то вони мають, Росія, агресор, має одну з найпотужніших ракетних армій світу. Але навіть ця одна з найпотужніших армій нічого не змогла вдіяти проти України і проти тієї протиракетної протиповітряної оборони, яка створена за допомогою наших союзників. До протиповітряної оборони та до того, як ми можемо її вдосконалити для того, щоб більш ефективно протистояти атакам, ми ще повернемося. Розуміємо, що кульмінацією цих 500 днів повномасштабної війни, яку розв'язала Росія, звісно, став, зокрема, останній крайній український контрнаступ, наступальна операція, яка має дозволити Україні звільнити свої території. І от про неї зараз трохи поговоримо і взагалі про наші здобутки по звільненню нашої землі. Отже, гарячі бої на півдні. Збройні сили України наступають на Мелітопольському і Бердянському напрямках. Про це повідомила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Вона зазначила, що наші оборонці просуваються, закріплюються на звільнених рубежах, проводять там розвідку та розмінування місцевості. Водночас ворожа армія намагається наступати на східному фланзі – Авдіївському, Мар'їнському, Куп'янському та Лиманському напрямах. На Бахмутському ворог наразі в обороні. І з нами на зв'язку до розмови приєднується Андрій Ковальов, речник Збройних сил України. Пане Андрію, вітаємо вас. Раді бачити, вітаємо. Слава Україні, друзі. Героям слава. Пане Андрію, давайте для початку дайте вашу оцінку того, як змінилися позиції ворога за ці 500 днів повномасштабного вторгнення. Можемо також поговорити про те, як взагалі змінилася риторика ворога за цей час – від взяття Києва за 2-3 дні і
параду по Хрещатику, дотепер бодай встоювання довкола кліщівки. Ну, бачите, дійсно, 500 днів повномасштабної агресії, але нікого не втомлююсь нагадувати, що війна, ця фаза війни Російської Федерації проти України триває вже 9 років. І дійсно, також можемо відзначити 497 днів, як були зламані плани російських окупантів взяти Київ за 3 дні. Однозначно, що Російська Федерація і ідеологи цієї війни в Росії планували провести, як вони це вважали, швидку, коротку, побідоносну війну в лапках. Нагадаю, що вже колись Совєтська Росія проводила коротку побідоносну війну у Фінляндії, яка завершилась для них поразкою. Так само коротку побідоносну війну у Афганістані, яка теж закінчилась поразкою для Совєтського Союзу. Тож, однозначно, що плани ворога були зламані. Однозначно, що ці плани ворога були зовсім не таким. Але російські окупанти вперто далі намагаються хапатися за ті окуповані території, які вони встигли окупувати. Хоча, дійсно, вам скажу, що ці 500 днів повномасштабної агресії ми з вами, так мовити, зустрічаємо так в умовах, коли тривають активні наступальні дії Збройних сил України на півдні, це Мелітопольський і Бердянський напрямки, а також на сході, це насамперед Бахмутський напрямок. Ну і тут дві, очевидно, дуже важливі речі, які потрібно підкреслити, що з'явилися в принципі такі напрямки, як Бердянський і Мелітопольський. Тобто деякі наші, нагадаю, найстратегічні союзники ще рік тому не вірили у те, що такі напрямки, в принципі, можуть з'явитися, вони з'явилися, і Збройні Сили України проводять там активні наступальні дії. От тільки буквально за минулий тиждень, так, підрозділи Сил оборони України просунулись на Мелітопольському, Бердянському напрямках вглиб російської оборони на 1 кілометр. Зараз загалом просування наших підрозділів від початку наступальних дій на цих напрямках уже сягає близько 9 кілометрів в глибину. Звільнено за минулий тиждень на Бердянському і Мелітопольському напрямках близько 10 квадратних кілометрів української території. І загалом від початку наступальних дій на Бердянському і Мелітопольському напрямках вже звільнено близько 169 кілометрів квадратних української землі. А це от для порівняння, щоб просто проілюструвати, і нашим глядачам було зрозуміло, це можна порівняти з площею міста Одеса, наприклад. І це звільно вже протягом кількох тижнів активних наступальних дій на Мелітопольському і Бердянському напрямках. Але так само не потрібно забувати, що російські окупанти поставили собі дуже важливу мету взяти місто Бахмут. І ми спостерігали те, що кілька місяців російські окупанти активно ввели наступальні дії на Бахмутському напрямку. Тепер же ініціативу перехопили підрозділи Сил оборони України і ведуть наступ на Бахмутському напрямку. Ось тільки за минулий тиждень загалом на Бахмутському напрямку звільнено 4 квадратних кілометри української землі. І від початку наступальних дій на Бахмутському напрямку вже 24 кілометри квадратних української землі звільнено на Бахмутському напрямку, і наші війська просуваються, закріплюються на тих рубежах, які вдалося вибити у російських окупантів. І ви згадали тут Кліщівку, да? Мені дуже подобається вислів, який я почув від полковника Череватого, який говорить, що фактично населений пункт Кліщівка зараз повністю оправдовує свою назву відповідно до того, в яких обставинах там опинилися російські окупанти. Але що найголовніше, знаєте, тут потрібно згадати, очевидно, відзначаючи чи так проговорюючи ці 500 днів повномасштабної агресії, дуже важливе інтерв'ю, яке дав головнокомандувач Збройних сил України генерал Валерій Залужний Washington Post. І там він розставив чітко всі акценти, що наступ
українських військ, саме наступ, не контрнаступ. Тут термінології військові потрібно сказати, що це дійсно називається наступальні дії, тому що російські окупанти не наступали, а ми не контратакували. Тобто це наступальні дії Збройних сил України. Це не шоу, за яким спостерігає весь світ. Це дуже важливо. І ми почули там дуже важливі теж факти про його спілкування з там певними стратегічними партнерами, які намагаються давати поради, або, наприклад, ну, знову ж таки, ми спостерігаємо там, скажімо так, певні затримки у наданні певних видів озброєння. І генерал Валерій Залужний дуже правильно говорить: якщо ви знаєте, як краще воювати, ви можете спробувати на моєму місці покерувати військами. Тобто ці, як на мене, позиції чи ці конотації дуже важливі ось у відчутті цих 500 днів повномасштабної агресії. Але щоб ці наступальні дії були ефективними, Збройні Сили України потребують ще і ще нових видів озброєння від наших стратегічних партнерів. Але не настільки важливо додаткові види озброєння, як, наприклад, ті самі літаки, без яких наступальні дії, ну, не такі ефективні, як вони могли би бути. Але це також і боєприпаси до тих наявних видів озброєння, які нам надали наші стратегічні партнери. І тут йдеться, скажімо, і про хаймарси, і про засоби протиповітряної оборони. Пане Андрію, якраз про це будемо далі говорити. Боєприпаси закінчуються, їх потрібно весь час поновлювати. Абсолютно. От, друзі, давайте поговоримо трошки про те, як змінювалися позиції наших союзників щодо цих червоних ліній, щодо постачання Україні певних типів озброєння. Пам'ятаю, що спочатку ми не могли мріяти навіть про що? Навіть про джавеліни. Після того не могли мріяти про Петріоти, не могли мріяти про Storm Shadow, далекобійні ракети. І от, пане Олександре, до вас, як до фахівця із ракетного озброєння, розуміємо, що повноцінна протиповітряна оборона, вона будується не лише на можливості вчасно збивати ракети, які вже летять з боку противника на тебе, а ще й мати змогу знищувати самі центри пуску цих ракет. І от, якщо спостерігати оцю еволюцію того, наскільки наші партнери постійно надавали все більш далекобійну нам зброю, да, все більш таку, ну, таку, про яку спочатку навіть і мови не могло й бути, як ви вважаєте, чи дійдемо ми врешті до того, і який це може, яке це може бути озброєння для того, щоб вміти наносити вже удари по пунктах, звідки по нам летять ці ракети, для того, щоб знищувати їх на моменті пуску? Ну, зрозуміло, що це величезна вісна від того, що наші союзники, члени НАТО, вважали, що Росія тісно є другою армією світу, до розуміння, що вона є другою армією на території України, поступаючись українській армії, на це повинен був певний час піти. І дійсно, наші союзники, вони дуже поступово, вони переходили так звані червоні лінії, які там малює перед собою, ну, вже безсистемно і хаотично малює Кремль, теж знадобився певний час. Я згоден, що від джавелінів до Петріот, варіанті ПЕК-3, це найсучасніша модифікація, яка здатна збивати навіть балістичні ракети, що вважається вкрай важкою ракетною задачею, ну, повинен був пройти певний час. Але от наші союзники, от вони ж демократичні країни. Демократія – це, перш за все, процедура. От якщо диктатор на зразок там Лукашенка чи Путіна, чи хто там десь там, якісь арабські диктатори існують, вони можуть вирішити одноосібно, і відразу це рішення так чи інакше буде виконуватись. А от в демократичній країні процедура. Треба рішення, там, наприклад, Сполученого Білого Дому, підтримане Пентагоном, це теж певним чином незалежні там структури, далі там Конгрес, далі Сенат і все інше. І на це йде час, а є якісь там перестороги і все таке інше. Тобто вони
мабуть, що є там розуміння у найвищих політиків, що треба давати найбільш сучасну, найбільш потужну, навіть наступальну зброю, без всіляких обмежень, але загалом демократична ситуація і певна орієнтація на виборний процес змушують там обмежувати. Зараз надають касетні боєприпаси з певною умовою не стріляти по території Росії. Ну, важко виконати такі умови, бо в процесі війни, ну, там не завжди вдається розібратися, де свої, де чужі, а ще розбиратися з ворожою територією, де вони, ну, окупанти знаходяться на власній тій, на українській території, це вкрай важко. Але це така зворотний бік демократичності процесу. Тобто, в процесі українського наступу, в процесі переможного українського наступу нашим союзникам буде все легше і легше, легше нам допомагати. Так вони почали надавати нам радіолокаційні ракети, які знищують радіолокаційні станції ворога в районі фронту. І це серйозна допомога для нашої авіації, загалом для наших наступальних дій. От касетні боєприпаси – це теж серйозна допомоги саме для наступальних дій, бо вони здатні знищувати ворога, живу силу і його техніку, навіть якщо вона захищена і знаходиться там в окопах, траншеях, заглибина, закопана в землю, касетні боєприпаси знищують. Щодо ракет, Сполучені Штати мають певну позицію, але вони вже домовились, провідні країни НАТО домовились між собою, що вони певним чином підстраховують один одного. От, наприклад, Сполучені Штати не дуже хочуть надавати ракети атак МС, але Велика Британія надала ракети крилатого базування Storm Shadow, які фактично виконують ту ж саму задачу в бойову, ту ж саму задачу, приблизно ту ж саму дальність, з такою приблизною точністю і з приблизно такою потужністю бойової частини. Тобто вони знаходять поступово варіанти, щоб нам допомагати. Щодо авіації, так, це буде, але за двох умов. Перша умова – це буде рішучий, переможний український наступ, бо ніхто не хоче допомагати серйозно тим, хто програє. Тобто Україна повинна поступово перемагати, і це ближче до осені рішення може бути прийнято. Тому що ближче до осені будуть вже там певні наслідки, очевидні наслідки нашого наступу. І друге, це країни НАТО повинні перестати боятися прямих боєзіткнень зі ворогом, з Росією, в небі над Україною. Тому що надання такої авіації, воно до таких боєзіткнень може призвести. А загалом, от наша наступальна політика дипломатії, вона допомагає тому, щоб наші партнери, наші союзники певним чином прозрівали і прозрівало суспільство цих країн. І от вони прозрівають, а політики відповідно, ну, відповідають очікуванням власного суспільства щодо допомоги Україні. Все буде, але нам і самим теж треба вирішувати багато проблем. І до нас є певні претензії з боку наших союзників. Тобто це комплексна задача, яка поступово вирішується. Абсолютно, абсолютно погоджуємося. Дякуємо, пане Олександре, за такий аналіз. Олександр Кочетков, аналітик-фахівець ракетного озброєння, долучався до нашого ефіру. Рухаємося далі. Звісно, говоримо про підсумки першої півтисячі днів повномасштабної війни. Далі давайте про те, як змінюється так само підтримка і риторика наших партнерів на Заході, передусім від сумнівів, чи встоїть Київ, встоїть Україна, бодай кілька днів, коли все тільки починалося, повномасштабне вторгнення тільки починалося, до все цілої підтримки, яку ми спостерігаємо зараз. Отже, кресна крига щодо військової допомоги. Якщо на початку повномасштабного вторгнення Росії наші міжнародні партнери були обережні з військовою допомогою, вагалися щодо надання тих чи інших типів озброєння, згадайте тільки, як довго Німеччина буксувала з питанням надання нам леопардів. А тепер маємо і це озброєння, і гепарди, і леопарди, і Бредлі, і Петріоти. А тепер Пентагон погодив передачу у наступному пакеті військової допомоги на 800 мільйонів доларів ще й касетні боєприпаси. Щоправда, в обмін адміністрація Байдена вимагає від Києва письмові гарантії щодо обережного застосування цих бомб. Для розуміння, одного касетного боєприпасу достатньо, щоб нанести ураження в 5 разів сильніше за один постріл САУ.
Це вже викликало істерку в Кремлі. Рішення Вашингтона там назвали, цитую, антиросійським курсом Сполучених Штатів. Загалом США з початку повномасштабного вторгнення надали нам допомоги на понад 40 мільярдів доларів. Країни Євросоюзу – на 72 мільярди. В лідерах серед європейців – Польща, Нідерланди, Німеччина. І тут йдеться про не лише військову поміч, а й фінансову та гуманітарну. Таким темпом, ймовірно, скоро й винищувачі F-16 отримаємо. Пане Андрію, давайте перед тим, як поговорити про військову допомогу, поговоримо, власне, про слова, якими Захід, наші партнери там супроводжували цю війну, повномасштабне вторгнення. Я вже казала, від сумнівів і пропозицій виїхати в перші дні, сумнівів, що Україна, Київ стоять. Потім колосальне враження, просто захоплення до відкритого рота тим, як українці стоять, воюють на захисті своєї батьківщини. І тепер всеохопної підтримки, яку ми спостерігаємо. До того, що підтримувати Україну, ну, це не просто модно, це більше. Це означає, що ти на стороні хочу світла. Хочу нагадати, знаєте, таку хронологію симптоматичних дій наших союзників. Давайте. Ну, по-перше, це нагадаю вам факти. Ми з вами про це говорили у студії телеканалу «Рада» напередодні повномасштабної агресії. За тиждень до війни повномасштабної почали виїжджати закордонні представництва, тобто посольства, насамперед європейських країн. Сполучені Штати оголосили про евакуацію свого посольства з Києва. І це було свідченням того, що насправді тоді, на тому етапі, наші стратегічні партнери не вірили в сили українців, українського народу. Подалі я вам скажу, що дійсно відбиття російських окупантів від Києва, з Київщини і Чернігівщини повернуло віру нашим стратегічним партнерам у те, що українці здатні чинити опір, здатні перемагати. І тоді, нагадаю, з'явився формат. З'явився такий формат від назви військової бази у Німеччині під назвою «Рамштайн». І от від цього формату вже, скажімо, визначалися, ну, певні етапи надання озброєння для України. Тут я хочу нагадати, що перші засідання у цьому форматі, вони відбувалися, ну, скажімо так, під гаслом «Не дамо Російській Федерації перемогти». Тому що все одно перші засідання у цьому форматі, вони відбувалися, ну, дещо прохолодно. Ми не чули якихось таких чітких запевнень, чітких, скажімо так, відчуття того, що Україна перемагає. Але, знову ж таки, отут дуже важливо хочу сказати, що у всіх питаннях щодо надання Україні озброєння, офіційних заяв, теж існує, скажімо, ну, така певна частина дезінформації російських окупантів, дезінформації ворога. Тому, ймовірно, що, скажімо, ті рішення, які були ухвалені на попередніх засіданнях, ми зможемо побачити їхні реалізацію, там, скажімо, за місяць, за два, за три. Тобто тут не потрібно, знаєте, як деякі песимісти, ну, не вірять, скажімо, у там певне надання певних озброєнь Україні, але я впевнений, що найголовніше рішення про надання цих видів, певних видів озброєння, уже ухвалено. І тут я хочу нагадати ще одну таку хронологічну так рису, що згадайте, коли було вперше оголошено, що Сполучені Штати нададуть Україні хаймарси, наступного дня ми вже почули інформацію про те, як хаймарси відпрацювали у Херсонських степах. Це саме стосувалося, наприклад, гаубиць американських «Трисімки». Тобто, попри все, має існувати елемент дезінформації ворога для того, щоб насамперед забезпечити безпеку для надання, привезення цього озброєння на територію України. Ну, і наступне, що, в принципі, всі подальші засідання міністрів оборони країн НАТО, які чи країн, які підтримують Україну, вони вже відбувалися під гаслом
допоможемо Україні перемогти. Тобто активні наступальні дії, а я нагадаю, це і на Харківщині, активні наступальні дії і звільнення Херсону, вони постійно надавали нашим партнерам віри в Україну. І відповідно, паралельно з цим іще, давайте згадаємо, ішли постійні погрози Російської Федерації, навіть не щодо України, а щодо наших країн-партнерів, які постійно малювали так звані там червоні лінії. Нагадаю, що терорист Пригожин дещо переінакше. Він назвав ці червоні лінії, направду, коричневими. Тому що Російська Федерація, слава Богу, не вдавалася до своїх ось цих погроз, хоч вони там погрожували, я нагадаю, ядерною зброєю і брудною бомбою. Згадайте, що були і такі істерії в Російській Федерації, погрози. І тобто весь час наші партнери обережно, вони постійно, так мовити, промацували, виміряли температуру, чи варто надавати цей вид озброєння, чи варто в цей момент тут включатися в підтримку України, щоб дійсно, ну, на їхню думку, не спровокувати Російську Федерацію на ще більшу агресію проти інших країн. Але ми бачимо, що фактично потенціал, військовий потенціал Російської Федерації, хоч і не так швидко, але попри все падає. І навіть ми це бачимо по тій якості військовослужбовців, які воюють з боку Російської Федерації. Тобто Путін, скажімо, іще в час наступу на Київ знищив елітні російські військові з'єднання, як, наприклад, десантні з'єднання. І зараз, наприклад, десантні з'єднання в Російській Федерації формуються з контрактників, які ніколи у десантних військах не служили. І цей військовий потенціал, попри все, він знижується. І дуже правильно сказав перед тим наш колега, що якщо раніше, на початку війни, деякі наші стратегічні партнери дійсно вважали, що Російська Федерація – це друга армія у світі, то зараз це стала друга армія на території України. Абсолютно. І вона поступається Україні. Пане Андрію, зараз маємо змогу долучити до нашого ефіру ще Ігоря Романенка, генерал-лейтенанта у відставці, засновника благодійного фонду «Закриємо небо України». Вітаємо, пане Ігоря. Вітаємо. Вітаю вас. Ми посередковано вже торкнулися теми того, як змінювалася позиція наших союзників щодо постачання Україні різних видів озброєння. Звісно, як сказав Володимир Зеленський, зокрема головнокомандувач Валерій Залужний, зараз для наступальної операції дуже не вистачає винищувачів четвертого покоління, зокрема F-16. І навіть, за словами Залужного, жоден з наших союзників би по Північно-Атлантичному альянсу ніколи б не пішов у такий масштабний наступ, як ми, не маючи підтримки з повітря. І такими словами він ніби ще раз закликає партнерів надати ці літаки найближчим часом. От, пане Ігорю, якщо знову ж таки дивитися на динаміку зміни позиції Заходу щодо постачання цього виду платформ, що можете сказати, наскільки взагалі вдалося швидко чи не швидко змінити ось цю абсолютно таку позицію, мовляв, надавати таку зброю Україні не можна, адже там, наприклад, це буде ескалація відносини з Російською Федерацією? Це непростий шлях для наших союзників. Як вже мовили зараз в вашому ефірі, вони пройшли вже його частку, яка стосується від того, що Україні треба допомагати настільки, щоб вона не програла, до того, щоб вона перемогла. І різниця на поточний час полягає в позиції України і Сполучених Штатів в першу чергу, але й деяких інших союзників, в тому, щоб як досягнути цієї перемоги. Таким чином, що повільно нас забезпечують необхідним, і завдяки цьому війна продовжується, і ми несемо суттєві втрати, чи допомогти, щоб вона, ми рішуче перемогли ворога з нашими союзниками, і це закінчилося якомога швидше. На жаль, поки таким чином все це відбувається, і дві найбільші напрями, по яким великі предостороги наших союзників, в першу чергу Сполучених Штатів, це щоб не переросла в ескалацію, і вони в це не втягнулися, і по-друге, щоб ворог не застосував зброю масового знищення, і
Про це знає Путін, і він спекулює над цим, періодично повертаючись до таких позицій. Ну, крім того, початок наступу з червня місяця Сил оборони України і його стан показав з точки зору техніки, що, ну, по-перше, не своєчасно були виконані поставки, і досі саме так. Тобто максимум деякі країни до 80% із того, що вони заявили, а інші ще менше. І тому зрозуміло, що початку нашого наступу в червні, перекладання на пізніші терміни, якраз були не тільки погода, а саме і оці питання. Більше того, і на поточний час нам не вистачає багато з того, що було заявлено, а в першу чергу в зв'язку з відсутності перевагою в повітрі не вистачає ракет до 300 кілометрів, які б могли нам надати, ну, не тільки Сполучені Штати, а Атакамс, а, наприклад, німці і французи, ракету подібну Storm Shadow, тобто повітряне базування. Але Атакамс, цей варіант ще гарний тому, що пуски можуть відбуватися з наземних платформ, якими є «Хаймерс» і «ЛМРС», і вони вже є в Україні, в Силах оборони України, обслуги навчені на дії на цьому озброєнню. І питання тільки в постачання саме ракет, а також засобів протиповітряної оборони взагалі, і особливо військової протиповітряної оборони, тому що війська в наступі треба прикривати з цими засобами протиповітряної оборони, а перед тим, як просуватися вперед, треба наносити враження, а не кидати нашу піхоту вперед, навіть якщо на броньованій техніці, якщо підтримувати танки, але в степовій зоні це великі ризики, зверху видно багато що. Панове, давайте тепер поговоримо за ці 500 днів, які, напевно, найбільші успіхи Україна продемонструвала. Я зараз не лише про військовий, воєнний напрям, але й в тому числі про політичний. І про найбільші, напевно, такі провали, чи що Росії. Пане Андрію, можете для себе і для нас окреслити? Можете 3 обрати, можете 5 з кожної зі сторін. Отже, серед найбільших досягнень України і серед найбільших провалів Росії, що би ви назвали? Знаєте, тут на завершення теми про постачання озброєння, насамперед, треба подякувати нашим партнерам за будь-яку допомогу, яку вони надають Україні, тому що це надзвичайно важливо. Я починав повномасштабну агресію у лавах 112-ї бригади територіальної оборони Збройних сил України і пригадую, коли в нас на озброєнні були, по суті, американські джавеліни і британсько-норвежські енлави. І от з цим Збройні сили України, з цим, зокрема, моя бригада починала війну тут у Києві, і, зокрема, наші хлопці і дівчата палили російські танки саме цими видами західного озброєння. І те, що тепер Збройні сили України мають Патріот, якими збивають балістичні ракети, це величезний поступ, і його б не було без підтримки наших партнерів. А тут дуже важливо, я не втомлююсь наводити паралель. Зокрема, одна з причин програшу нашої незалежності у 17-20-х роках була відсутність міжнародної підтримки. Тому що тоді, на жаль, міжнародні партнери ставили на білих російських окупантів, а не на молоду українську державність. І, в принципі, це одна з причин нашого програшу. Щодо цієї, знаєте, топ-3 російських провалів, я говорив у студії телеканалу «Рада» за кілька днів напередодні початку повномасштабної агресії, що початок повномасштабної агресії – це буде постріл у ногу Путіну. Тобто Путін сам собі стрільнув у ногу, почавши цю війну. Тому що ця війна, в першу чергу, невигідна самій Російській Федерації. Путін 24 лютого, по-перше, запустив незворотні процеси, які рано чи пізно призведуть до знищення російської економіки, а відтак – розвилу Російської Федерації. Це по-перше. По-друге, провал надзвичайно важливий ідеологічно-інформаційний.
Путін і фактично його команда десятиліттями накачували мешканців Ерефії, по-перше, брехнею про Україну, брехнею про весь зовнішній світ, про, скажімо, колективний захід, брехнею, якими, знаєте, оце певною такою брехливою гординою про власну непереможність. Давайте згадаємо ці гасла, можемо повторити і тому подібне. І фактично ця гординя стала причиною поразки Російської Федерації. Ну і врешті Путін сам визнав цю поразку у війні з Україною, коли насамперед оголосив так звану частичну мобілізацію. Нагадаю, що частична мобілізація досі не скасована. Триває там уже якийсь там 300-й день частичної мобілізації, і в Російській Федерації продовжується мобілізація, яка насправді перетворилася на приховану повномасштабну мобілізацію мешканців РФ. І наступне – це оці постійні зміни командувачів окупаційних військ в Україні. Нагадаю, що свого часу Герасимова поміняли на Суровікіна, пізніше Суровікіна поміняли знову на Герасимова. А зараз Суровікін взагалі зник з будь-яких радарів, очевидно, після ось того заколоту, який намагався організувати Пригожин з його зеками, пан Суровікін десь пропав. І ще одне, що фактично, очевидно, в Російській Федерації не було б цього заколоту, якби Путін не розпочав повномасштабну агресію 24 лютого. Тобто не розрахунок на власних сил, гординя і впевненість у власній непереможності, це все призвело фактично до російської поразки наразі, скажімо, такої тактичної, стратегічної, і призведе до ще більшої поразки Російської Федерації. Ну, а для України повномасштабна агресія – це насамперед, однозначно, найпотужніша, на мою думку, як кандидата політичних наук за останні 30 років факторів солідаризації української нації. Ніколи українська нація за ці 30 років незалежності не була настільки об'єднаною. Вона об'єднана в ідеї збереження української державності і навколо ідеї, в принципі, безпеки, своєї безпеки, безпеки держави і безпеки народу. Це, пане Андрію, наостанок просто хотів ще уточнити. Так. Надзвичайно сильна солідарність і підтримка України з боку наших західних партнерів. Очевидно, ніколи за ці 30 років незалежності не було настільки потужної віри і підтримки з боку всіх наших партнерів. І, очевидно, за ці 9 років війни ніколи не було настільки потужної антипутінської коаліції, яка врешті-решт приведе до нашої перемоги. Ну і останнє сподівання, що тепер ми не маємо згадувати ось цих тих великих жертв, які український народ поклав у боротьбі за свою незалежність, і використати цей історичний шанс об'єднання українського народу навколо ідеї української державності і об'єднання наших стратегічних партнерів міжнародних в ідеї майбутнього України. Принагідно дякуємо всім силам оборони за те, що продовжують героїчно протистояти ворогу, звільняти наші землі. Дякуємо вам, пане Андрію, що знайшли час. Андрій Ковальов, речник Збройних сил України, долучався до нашого ефіру. Ми ж далі поговоримо про те, от зараз ми говорили про те, як проходила еволюція постачання Україні озброєння, і, зокрема, вона не припиняється, і просто зараз ми спостерігаємо за тим, як все нові і нові, можливо, раніше навіть певні заборонені сектори озброєння, вже дістаються нашої держави. Отже, касетні боєприпаси, котрі як безпекову допомогу нададуть Україні Сполучені Штати, важливі для боротьби проти російських загарбників, переконує Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента. Досі касетних боєприпасів США Україні не надавали. Зроблять це вперше. Касетні боєприпаси є вкрай важливими для України. Вони дещо компенсують наш снарядний дефіцит та частково відновлюють паритет на полі бою. Враховуючи той факт, що Росія вже більше року використовує цей тип боєприпасу в Україні, це щонайменше справедливо.
Касетні засоби – це боєприпаси, контейнери, всередині яких знаходяться десятки вибухових елементів. Касетні ракети, снаряди чи авіабомби – вони розриваються в повітрі та розкидають на ціллю суббоєприпаси – протитанкові, протипіхотні, запалювальні, мінувальні тощо. Касетні засоби вважаються небезпечнішими за унітарні снаряди через більшу площу ураження та вищу загрозу для цивільних. За час війни російські війська неодноразово обстрілювали українські міста із систем залпового вогню ракетами із касетними боєприпасами. Один із найбільших трагічних епізодів стався в Миколаєві в квітні 2022 року. Тоді касетні елементи впали на житлові райони міста, потрапили в лікарню та зупинку транспорту. 9 осіб тоді загинули, понад 16 зазнали, 60, перепрошую, зазнали поранень. Аналогічні обстріли зафіксовано у Харкові, Запоріжжі, Одесі, Слов'янську, Охтирці, Краматорську та інших містах. З нами на зв'язку Владислав Селезньов, військовий експерт, екс-речник Генштабу Збройних сил України. Пане Владиславе, вітаємо вас. Вітаю вас, слава Україні. Героям слава. Пане Владиславе, давайте для початку, наскільки зараз важливі на цьому етапі боротьби України проти Росії важливо постачання боєприпасів саме такого зразка? Нам взагалі потрібні боєприпаси. І якщо американський лідер Джо Байден говорить, що інших боєприпасів вони для нас не мають, то відповідно ми радіємо тому, що маємо. Звісно, що йдеться про кількасот тисяч боєприпасів касетного типу 155-го калібра, котрі стануть в нагоді для українських сил оборони. Ну, бодай, щоб підтримувати паритет на полі бою. Я не розділяю тривоги наших західних партнерів, зокрема представників німецького уряду, уряду Іспанії чи Великої Британії. Мовляв, це неприпустимо, неможливо такий тип боєприпасів використовувати. Завжди виникає питання. Якщо немає, та ви вважаєте за недоцільне передавати такий тип боєприпасу, дайте інший. Для того, щоб ми мали можливість на рівних вести контрбатарейну боротьбу та артилерійські дуелі з ворогом. Ну, якщо немає, то не треба заважати нам чинити спротив, звільняти нашу територію від ворога і відстоювати незалежність нашої країни. Адже ми маємо розуміти, що ворог підступний, ворог продовжує активно задіювати не лише артилерійську компоненту, а й авіаційну компоненту. Тож ми маємо право на те, щоб чинити спротив. Бо Україна сама потерпає від ворожої агресії, а значить ми маємо право використовувати будь-які сили та засоби, щоб нищити ворога, що зі зброєю в руках вдерся на нашу землю. Звісно, що ця міра певною мірою є змушеною, бо поки промисловість країн колективного заходу налагодить виготовлення тих самих снарядів в належних кількостях для потреб українського війська, ми не певний проміжок часу. Щоб ми цей проміжок часу протримувалися, ми отримуємо ці касетні боєприпаси. До речі, дуже важливо розуміти, що російські боєприпаси, відсоток відмови суббоєприпасів в них складає 30-40. Це дуже багато. А американські ж варіанти такого типу боєприпаси, відсоток відмови десь на рівні 2, можливо 3. Тобто ці снаряди є більш безпечними. І тут ми маємо розуміти таке. Нам дорікають, мовляв, територію України потребуватиме після звільнення серйозної роботи щодо її розмінування. Так вона і так, ця робота буде відбуватися, бо ворог ще й не замінував всі свої території. На півдні Запорізької області він створив мережу інженерних фортифікаційних споруд, котрі рясно заміновані на глибину до 24 кілометрів. Звісно, що попереду на наших саперів чекає дуже багато роботи для того, щоб розмінувати ті мінні поля, котрі, до речі, за щільністю мінування навіть перевищують стандартні показники дії російської окупаційної армії. Тобто вони кратно більше мін заклали в землю, ніж зазвичай передбачено нормативними документами російської армії. Тож, в будь-якому разі, роботи попереду ще багато, а зараз ці касетні боєприпаси нам будуть в нагоді для того, щоб нищити ворога, його живу силу, його техніку та озброєння. Пане Владиславе, от зараз ми якраз бачили кадри, як наслідків, як Росія обстрілювала мирні українські міста, зокрема касетними боєприпасами, і наші партнери, вони побоюються, що збройні сили можуть використовувати ці боєприпаси по позиціях військових, утім там поруч можуть там знаходитися цивільні. Наскільки от точно можна використовувати ці боєприпаси таким чином, щоб дійсно вражати лише військових і для того, щоб не постраждали цивільні? Поясніть нашим глядачам, чи це реально, ну, наскільки я розумію,
розумію, Україна декларує так, і що ми будемо використовувати їх виключно проти окупантів. Просто треба проговорити це для того, щоб розвіяти оці сумніви, які постійно декларують наші партнери. Так, які... Саме для того, щоб наші партнери, які висловлюються, і ми про це поговоримо теж неодмінно, які висловлюються щодо бажаної непередачі все ж таки такого зброєння Україні, і сумніваються в тому, наскільки ми ефективно зможемо його використовувати, і не зачеплені будуть саме цивільне населення. І тут важливо, напевно, пояснити як партнерам, так і глядачам нашим, як ми можемо використовувати ці снаряди? Ну, мабуть, що я маю право репетувати думку найповажнішої посадової особи з військових питань українського міністра оборони пана Резнікова, котрий, звертаючись до світової спільноти, зазначив кілька дуже важливих тез. Перше, ці касетні боєприпаси ніколи не будуть використовуватись по території Російської Федерації. Це наша принципова позиція. Ми маємо інші сили та засоби для того, щоб завдавати чимало клопоту ворогу, використовуючи компоненти озброєння, військової техніки, котре виготовляє українська оборонна промисловість. Друге, ми ніколи не будемо застосовувати такий тип боєприпасів по густонаселених містах та селах. Бо це не припустило, це ризик для цивільного населення. По-друге, весь облік застосування такого типу боєприпасів буде фіксувати для того, щоб наші сапери чітко знали, де саме треба буде проводити процес розмінування. Хоча, знову ж таки, я наголошую, що Україна і без того надзвичайно щільно замінована ворогом, і роботи для наших інженерних саперних підрозділів в перспективі очікується дуже-дуже багато. Я думаю, що і міжнародні організації та інституції до цього процесу так само будуть долучатися для того, щоб допомогти розмінувати країну, яка нині на планеті є найбільш замінованою. Очевидно, що так само ці боєприпаси будуть використовуватись виключно проти ворожого особового складу, проти його бойових позицій та рубежів. Ну і звісно, що той боєприпас, ті боєприпаси навряд чи підходять для розмінування території. Він за тактико-технічними характеристиками він спроможний створювати настільки потужний тиск на поверхню, щоб вибухали міни протипіхотні, протитанки, котрі заклали вороги для того, щоб не допустити просування наших сил вперед. А от для руйнації бронетехніки, руйнації озброєння, для нищення живої сили противника цей тип боєприпасів чудово підходить. І знову ж таки, ми маємо те, що маємо, використовуємо саме той тип боєприпаси, котрий нам доступний. Будуть інші, будемо використовувати інші. Але зараз нам важливо зберегти той самий паритет в артилерійській боротьбі з ворогом, і ми цією можливістю обов'язково будемо користуватись, бо місія українських сил оборони є дуже важливою. Перша складова цієї місії – це звільнення території України кордону 91-го року, і друга – це руйнація бойового потенціалу путінської армії. Це важливо. Допоможіть розібратися, будь ласка, наскільки я розумію, досі невідомо, які саме боєприпаси, якого там типу чи виду отримає Україна, ну, якщо ми говоримо так само про касетні. А у чому відмінність, будь ласка, поясніть, є найвірогідніше, який вид отримаємо саме ми? Чому не зрозуміло? Справа в тому, що наші американські партнери чітко зазначили, що будуть передаватись в рамках 800-мільйонного траншу технічної допомоги, відповідно, боєприпаси 105-го і 155-го калібру, тобто для артилерійських систем. І, відповідно, в компоненті 155-го калібру будуть передаватись ті самі артилерійські боєприпаси касетного типу. То з цим все зрозуміло. Маю на увазі, що вони є протитанкові, протипіхотні, запалювальні, мінувальні, те, про що ми говорили на початку. Тут, да. Тут я не готовий говорити, думаю, що згодом ми побачимо, і результат використання такого типу боєприпасів, знову ж таки... Ну, хоча б пріоритетні, можливо, для нас, от пріоритетний тип який був би? Я думаю, що тип боєприпасів, котрі будуть спрямовані на те, щоб максимально руйнувати бойові позиції, добрі укріплені позиції інженерної та фортифікаційної споруди ворога на тих напрямках, де українська армія має можливість для просування вперед, звісно, що вона буде зарятована, ця зброя, ці боєприпаси для того, щоб нищити ворожу силу, бронетехніку противника. Ну і думаю, що згодом ми все одно дізнаємось, який саме конкретний тип боєприпасу ми отримали. Важливо інше.
ми ці боєприпаси отримуємо безпосередньо зі складів армії Сполучених Штатів Америки. Тобто не треба буде чекати тривалий час, поки ці боєприпаси надійдуть в бойові порядки української армії. Думаю, що логістика здійснюється, і ми вже найближчим часом почуємо відомості щодо ефективного застосування такого типу боєприпасу. Будемо сподіватися, так. Обіцяли поговорити про те, як наші партнери за кордоном ставляться до передачі Україні цих боєприпасів. От свою думку щодо передачі касетних боєприпасів вже змінила Німеччина. Уряд країни з розумінням поставився, що Сполучені Штати постачатимуть в Україну касетні бомби, адже така зброя потрібна для захисту і звільнення від загарбників українських земель. Про це заявив речник німецького уряду Штефан Гебештрайт. Нагадаю, Німеччина, як і понад 100 інших держав проти використання касетних боєприпасів, країна підписала договір про їх заборону. Також важливо зазначити, що президент США Джо Байден зустрінеться з прем'єр-міністром Великої Британії Ріші Сунаком на тлі передання Сполученими Штатами касетних боєприпасів в Україні. І Сунак не критикував це рішення, проте згодом зазначив, що Британія підписувала конвенцію проти цієї зброї, про це повідомляє BBC. Давайте, напевно, поговоримо про те, власне, це, вочевидь, добре, що видозмінюється позиція країн, навіть які підписували договір про невикористання. От бачимо вже, що Німеччина змінює свою позицію і каже про те, що розуміє, чому це так важливо Україні саме на цьому етапі ведення визвольної війни проти російського загарбника. Важливо, напевно, тут, як ми будемо далі змінювати позицію цих країн, як ми будемо впливати на неї. Можливо, це ми будемо робити в спосіб своїх успіхів, коректного використання цих боєприпасів і, напевно, надзвичайно ретельної звітності щодо їх використання. Пане Владиславе, як ви бачите, власне, якою може бути ця звітність і як ми можемо вплинути на позицію наших партнерів? Друзі, ну перше, на що я хочу зазначити, це відповідальне та уважне відношення наших західних партнерів до тих нормів та актів, котрі вони укладають та підписують. Якщо провідні країни світу дотримуються своїх зобов'язань щодо невикористання касетних боєприпасів, то вони це і декларують, і заявляють про свою стурбованість. Бо вони послідовні, бо вони дотримуються визначених нормів та актів. Якщо Україна, так само як і Сполучені Штати Америки, так само як і Росія, не підписала цю угоду щодо заборони використання касетних боєприпасів, то з юридичної точки зору ми абсолютно діємо раціонально і в відповідності до норм, в тому числі міжнародного законодавства. Ми нічого не порушуємо, бо ми не підписуємо відповідні угоди. Що стосується стану України, як країни, яка потерпає від ворожої агресії, ми взагалі маємо право використовувати будь-що в будь-який спосіб для того, щоб чинити спротив, щоб нищити ворога, котрий зі зброєю в руках прийшов, щоб нас вбивати. Бо ворог прийшов для того, щоб ліквідувати Україну як державу, щоб вбити всіх українців як складову спільноту народів світу, і нам не лишається нічого іншого, ніж чинити спротив. Бо іншої країни немає, ми маємо в цьому буті лише одне життя, котре загарбники намагаються забрати. Щодо наших комунікацій з західними партнерами, я певен, що дипломатичний корпус нашої держави саме в такий спосіб і буде пояснювати нашу позицію, адже вона є абсолютно раціональною і вона є життєстверджуючою. Бо для того, щоб нам вижити, нам треба знищити ворога, котрий прийшов нас вбити. І ми використовуємо для того ті компоненти, те озброєння, ті боєприпаси, котрі у нас є в наявності. Будуть інші. Чи то буде працювати більш активно український оборонно-промисловий комплекс, де, до слова, треба зазначити, профільний міністр Техпрому зазначив, що за червень місяць українська армія отримала більше боєприпасів, ніж за попередній рік. Тобто ми виходимо на ті обсяги виробництва, промислового виробництва боєприпасів, котрі нам дозволятимуть більш ефективно і більш активно використовувати саме артилерійську компоненту, бо нинішня війна – це війна артилерії. Ну, а застереження наших західних партнерів, вони є природними, але, знову ж таки, існують відповідні дипломатичні комунікації, знайдемо ми порозуміння, бо так само, як і Україна, і інші країни світу, свідомі, прогресивні, абсолютно чітко розуміють, що ворог, котрий порушує угоди та нормативні акти і положення речей, котрі були встановлені за підсумками Другої світової війни, ворог є небезпечним. Не лише для України, а взагалі для європейської спільноти. І з цим щось треба робити. Пане Владиславе, щодо виготовлення боєприпасів, чи можемо ці касетні боєприпаси, зокрема, виробляти ми? Чи здатна на це наш військово-промисловий комплекс?
Певною мірою я не готовий говорити, чи маємо ми відповідні виробничі потужності і відповідне устаткування, щоб виготовляти такий тип боєприпасів. Але я думаю, що з урахуванням того, що Україна не підписала ту саму угоду, ми маємо так само певні запаси такого типу боєприпасів. Хоча, знову ж таки, нагадаю нашим глядачам, в проміжок часу між 2014-2017 роками на території України вибухнули щонайменше 7 великих складів з боєприпасами. Звісно, що це діяльність російських терористів, російських диверсантів, котрі цілеспрямовано працювали на те, щоб максимально послабити бойовий потенціал українських сил оборони напередодні повномасштабного вторгнення. Тож очевидно, що частину боєприпасів ми втратили, щось маємо, і я думаю, що ті запаси ми так само можемо використовувати. Ну а от що стосується можливості українського оборонного комплексу щодо виготовлення такого типу боєприпасів, це не зовсім моя компетенція, краще спитатися у представників Укроборонпрому. Так, розуміємо, звісно. Ну, можливо, насправді є і можливості, і потенціал, і бажання, але ми не будемо розкривати всі таємниці, аби ворогу це не зіграло на руку, правда? Все ж таки ми в стані війни. Пане Владиславе, ми вже говорили про те, що перед самітом у Вільнюсі очікується зустріч Джо Байдена із Ріші Сунаком. І як ви гадаєте, вже піде тема і про озброєння України, піде тема і про касетні боєприпаси. Чи вдасться переконати в якихось позиціях Ріші Байдена і навпаки? Перше, що ми з вами маємо завжди пам'ятати, лідери будь-якої країни світу в першу чергу опікуються національними інтересами тих країн, лідерами котрих вони є. І звісно, що в першу чергу буде якісь про комунікації, взаємні комунікації між Лондоном та Вашингтоном, а те, що окремо кейсі буде йти розмова про ситуацію на фронтах на території нашої країни, це очевидно. Бо безпековий простір всієї планети нині залежить, в тому числі, від перебігу подій на полі бою. Ну, звісно, зараз важко говорити і про порядок денний, про що будуть говорити лідери двох країн, але в будь-якому разі Україна точно залишиться поза увагою цих двох світових лідерів. Ну і знову ж таки, ми пам'ятаємо позицію нашого американського великого друга Джо Байдена. Він завжди говорить: нічого про Україну без України. Тому я сподіваюся, що Вільнюсський саміт так само принесе нам добрі новини. Хоча я певною мірою досить скептично сприймаю щодо таких проривних рішень та документів за підсумками саміту. Але тим не менш, я більше орієнтуюсь на те, що в рамках щонайменше двосторонніх угод ми отримуємо чіткі сигнали. І щодо пожвавлення військово-технічного співробітництва, бо нам все ще потрібні і ракети далекої дії дальності типу «Атакамс» для РСЗО «Хаймарс». Нам потрібні винищувачі, нам потрібно ці кейси активізувати, бо від переваги на полі бою багато що залежить. І саме в переваги і в далекобійних ракетах, і в винищувачах, для того, щоб бодай мати паритет з ворожою авіацією. Зрозуміло. Зараз ми маємо серйозні проблеми на цьому напрямку. Ну, нехай ця комунікація вдасться якнайкраще, вона точно буде на боці України, на боці всього українського народу. Дякуємо вам надзвичайно. Владислав Селезньов, військовий експерт, екс-речник Генштабу Збройних сил України, долучався до нашого ефіру. Дякуємо дуже. Говорили про те, як будемо перемагати, утім, треба думати вже і про те, як будемо жити після війни. Зокрема, президент України Володимир Зеленський запропонував долучитися до нової української доктрини для того, щоб мати чіткий план на повоєнне життя. І, звісно, у повоєнному житті будуть не лише радощі, але й труднощі, з якими нам доведеться стикнутися і побороти їх. І одна з них, яку вже можна порахувати, якось оцінити її масштаби, хоча б на цей момент, це, звісно, тема безробіття. Майже 3 мільйони працездатних українців не мають роботи. Такі дані озвучили фахівці Українського інституту майбутнього. На презентації прогнозу економіки України на 2023-2024 роки при цьому абсолютна більшість безробітних не зареєстрована офіційно на обліку в Державній службі зайнятості. Перебуває там лише близько 120 тисяч осіб. У Нацбанку очікують, що ситуація з працевлаштуванням в цьому році покращиться. Попри це, станом на 1 червня в Україні на одне вільне робоче місце претендувало 3 безробітних. Розбиратися у ситуації про те, що робити, зокрема, тим, хто не має зараз роботи, будемо з Ярославом Жалілом, економістом, заступником директора Національного інституту стратегічних досліджень, а також з Андрієм Заблоуським, керівником секретаріату Ради підприємців при Кабінеті міністрів України. Панове, вітаємо.
Вітаю. А в нашому ефірі нещодавно була озвучена теза, яка навпаки сказала, що в нас немає кому працювати. Мовляв, так багато людей виїхало, що немає вільних рук. А от тепер з'ясовується, що в нас ще й безробіття при цьому. Тобто люди хочуть працювати, а місць робочих немає. Можете пояснити, як корелюють взагалі ці дві тези? Пане Ярославе, давайте з вас почнемо. Ну, треба розуміти, що взагалі безробіття, воно ж означає, що не просто, що є люди, якби, які не мають роботи, але й люди певної кваліфікації на даний момент, дані місцевості, не мають роботи. Для України дуже важливий момент, дуже важливий аспект полягає в тому, що у нас відбулося величезне переміщення людей в різні, в інші регіони країни. Ці люди здебільшого, на жаль, втратили свою роботу. І досить часто вони не можуть знайти роботи на нових місцях, тому що, перше, там і так надлишок робочих рук, а найголовніше, їхня кваліфікація не співпадає навіть з тими потребами, які є. І оці так зване структурне безробіття, от воно відіграє ключову роль сьогодні у формуванні цього масиву безробітних, які у нас є. І другий момент, про який теж треба згадати. Ми повинні розуміти, що офіційні показники безробіття, навіть такі, як от озвучили розраховані за методологією МОП, 2,7 мільйона, це фактично показники, ну якби офіційні, тобто вони не враховують неофіційну, неформальну зайнятість, яка в Україні, в принципі, ну, існує і в період війни так само, хоча, звичайно, що можливості послабились. От тому абсолютно немає суперечності між цими двома цифрами, але зрозуміло, що ми повинні прагнути до якомога більшої частки офіційної зайнятості, тому що це і захист прав працівників, і доходи до бюджету, до пенсійного. От дякую, що пояснили. Пане Андрію, ви що спостерігаєте зараз? Ви очолюєте Раду підприємців при уряді, і ви точно в курсі того, яких спеціальностей, яких фахів зараз потребують підприємці України, власне, в кому, яких рук, якої сили бракує? Окресліть, будь ласка, з чим ми зараз стикаємося, з якою ситуацією? Так, ну, по-перше, ринок праці – це дуже динамічно. І в умовах війни особливо він зазнав серйозних трансформацій, змін. І внаслідок не тільки фактично падіння серйозної економіки, в тому ще переміщення ВПО, бо не для кого не секрет, що серед якраз внутрішньопереміщених осіб такий рівень безробіття зберігається. Тому, наприклад, фокус уряду якраз на працевлаштування цієї категорії, хоча не тільки. Зокрема, найбільше з-поміж виповцями жінки не зайняті. Тому, якщо говорити в розрізі самого ринку праці, то найкращий індикатор, який показує, це от, різноманітні сайти, портали праці від Work.ua і інші агрегують. Наприклад, тільки Work.ua щотижня, вони там більше 80, ну, майже до 100 тисяч різних вакансій, заявок. І вони агрегують і показують, фактично трекують той дефіцит або робочих, або не там, де вакансії, або, наприклад, перевищення попиту. Так от, якщо подивитись на найбільш репрезентовані, тому що вони найбільш динамічно показують ті зміни, які відбуваються на ринку праці. І вони кореспондуються з тим, що, ну, що я можу підтвердити у спілкуванні з різними видами бізнесу, різними спілкуваннями по своєму роду діяльності. Так от, це, ну, ми говорили, не вистачає саме робітничих спеціальних дефіцитів певних різних категорій. Це професії, які стосуються сфер, наприклад, продажу, закупівлі, обслуговування, тобто традиційна сфера, так би мовити, в широкому сенсі обслуговування. І по цим якраз, ну, дефіцит, тому що подивіться ще на такий фактор сезонний, наприклад, підвищує попит на різноманітні зайнятості в сфері послуг і торгівлі. Це традиційно, і до війни було це показово. Тобто сезонна зайнятість, коли багато там студентів залучали до різного роду там, роботи в магазин, ну, не тільки в магазин, тобто такі напрямки обслуговування, продажі, таке інше. Тому саме це. Але тут є теж певна, тому що, як правильно Ярослав сказав, питання безробіття, як правило, у нас проблема структурного безробіття. Тобто тут можемо говорити про те, що є, не вистачає. Десь є профіцит, так би мовити, да, там, де, ну, то, що держслужби там фіксують зайнятості, що у нас на одне робоче. Але знову-таки, це по їхній базі даних. Да, зрозуміло, що у них, ну, на жаль, вони можуть тільки вибірку робити по тим, які і зареєстровані у них, і по яким вони можуть пропонувати, наприклад, ну, в рамках перекваліфікації або додаткового навчання, тому що завдання держслужби зайнятості не просто ж фіксувати безробіття в країні, якраз допомогти безробіттю. Власне, основне завдання цієї служби для того, щоб перевести цю кількість безробітних, максимальну кількість зайнятих. І для цього є різні курси, ваучери, ми раніше говорили, перекваліфікації, тому що для ВПО різні
програм, в тому числі можливість спробувати себе в сфері підприємництва, як фізичної особи підприємства, або мікропідприємства, і таке інше. Тому, коли ми говоримо про структурне безробіття, треба розуміти, що проблеми є і проблеми з дефіцитом кваліфікаційних, певних робітничих професій. Тобто тут, і знову-таки, ситуація досить швидко змінюється. Тому що, якщо, наприклад, ми будемо говорити про якийсь наступний етап відновлення, то зрозуміло, що попит буде більше змічувати там і потреба будівельні, інше все, що буде обслуговувати. Тому зайнятість – це така річ, яку постійно не просто там фіксувати якісь цифри і говорити про те, що ми відповідаємо певним критеріям там, чи не відповідаємо. Особливо в умовах війни, коли у нас населення постійно знаходить в динаміці, тобто переміщенні, виїзди, евакуації, повернення. Зрозуміло, що ситуація з зайнятістю. Ну, не забувайте технологічні зміни, які так само впливають на Україну. Ми ж не, попри війну, ми так само досить сильно розвиваємо різні цифрові автоматики. І напрямок цифрової економіки також це теж часто не відображається в державній статистиці. Тому маємо, скажімо так, часткову зайнятість. Напрямки різні зайняті, фрілансерство і таке інше, що вже частково відображує законодавця, але так само теж є питання аутсорсингу, аутстафінгу, дуже багато напрямків, це можу говорити дуже довго, але то те, що це динамічне явище, тому до зайнятості треба дуже системно підходити. Абсолютно. Пане Ярославе, а от ми сказали тільки про перенавчання, давайте поговоримо і дамо пораду тим, хто тільки збирається на навчання. Ми, ймовірно, зараз підшукує собі роботу, яку той фах, який буде опановувати, отримувати щонайменше там або спеціальну освіту, або вищу. Тобто, якщо зараз вже обирати, от спираючись на той ринок, який є зараз, які такі професії можна виділити, серед яких скоріш, ймовірніше, можна знайти собі місце, ну і ще згідно з зарплатнею. Ви знаєте, от якраз ви дуже ключове зараз сказали слово, я хочу на нього звернути увагу, на ринок, який є зараз. Проблема ринку праці полягає в тому, що люди, які обирають собі фах за навчанням, вони орієнтуються на ринок, який є зараз. В той час, як фактично, вони увійдуть на цей ринок через певний період часу. Тому тут дуже важливо не розуміти, який є зараз, а яким буде ринок, прогнозований стан ринку, залежно від того, про що ми говоримо, там через один рік, через три роки, через п'ять років, якщо ми говоримо про обирання вишу і так далі. Ця інерційність, вона дуже важлива і дуже небезпечна, тому що вона може містити в собі помилки. Тому я думаю, що тут важко сьогодні давати якісь конкретні прогнози. На мою суб'єктивну думку, це, скажімо, можливо, експертна позиція. Якщо ми говоримо про короткостроковий період, а це, можливо, там професійно-технічне навчання, так, якісь, можливо, перекваліфікація, найближчі декілька років в Україні будуть дуже затребувані різного роду будівельні спеціальності. Як оператори техніки, так і працівники, можливо, так більш простої праці, які мають виконувати роботи щодо відбудови країни, якої у нас буде дуже багато. Якщо ми говоримо про більш віддалений період, мені видається, що зараз Україна вже стикається і стикатиметься дедалі більше з дефіцитом працівників технічних спеціальностей. Це різного роду інженерні працівники. Їх дуже важко готувати, тому що, як колега сказав, технологічні зміни достатньо стрімко відбуваються. Але все-таки технічний напрям навчання, технічний напрям для вищої освіти, я думаю, що це те, що сьогодні варто обирати, це буде потрібно для України в довготривалій перспективі. І я думаю, що і інвестори, які приходитимуть в країни, вони теж будуть орієнтуватися на наявність такого роду персоналу. Але вкотре хочу просто закликати до того, щоб орієнтуючись у виборі, особливо в довгостроковому виборі своєї спеціальності, молодим людям, зараз тут люди, молодь подає документи до вишів і так далі, дивилися не на ті посади, не ті спеціальності, які от зараз видаються затребуваними, а які, ймовірно, будуть затребувані через 5-10 років. Є багато різноманітних досліджень, не буду їх дублювати. Той самий Інститут майбутнього, про який ви казали, він теж їх публікував. Можна подивитися і для себе знайти висновок, як ви себе бачите в довготривалій перспективі. Кого б ще додали би, пане Андрію, ви би до цього списку, які саме професії будуть затребувані, давайте, в найближчій перспективі, під час повоєнної відбудови, це надзвичайно теж важливо, і з роками, за років, умовно, там, 5, 10, 15?
Ну, дивіться, короткострокова перспектива, додам до будівельної. Я вже про це говорив, і пан Ярослав підкреслив, що зрозуміло, що будівельне відновлення буде потребувати. Це, ну, досить логічно, не треба для цього бути великим експертом, щоб спрогнозувати. Це перше. А по-друге, враховуючи кількість проблем з захворюванням психологічно-психічними, да, внаслідок війни, травм, ПТСР, таке інше, зараз про це можна багато говорити, психологи, психіатри, реабілітологи, ви знаєте, кількість поранених, або які втратили, скажімо так, ну, серйозне зашкодження здоров'я і потребують реабілітації. Це тільки, ну, і цей процес, на жаль, триває, тому що війна не завершується. І спеціалісти саме на ці послуги, на сприйття, вона вже не вистачає катастрофічно, про це і говорить і Міністерство охорони здоров'я, і інше. Тому так само треба дивитися в цей напрямок. Зрозуміло, зараз там з'являються різні технологічні платформи від ботів, від, скажімо, асистентів, які допомагають, але все одно вони не замінять, наприклад, людину психолога, психіатра, або яка за рахунок емпатії інших підходів зовсім по-іншому може допомогти людині. Реабілітація і все, що пов'язано з системою реабілітації, інші суміжні медичні, скажімо, працівники або медичні спеціальності. Це, якщо говорити про таку короткострокову, це дійсно, тому що, ну, це підтверджується кількістю людей, які звертаються, які потребують, які будуть потребувати. Тому оця будівельники, повторюсь, те, що ми говорили, психіатри, психологи, реабілітологи, інші медичні працівники, що медична, і не тільки, тому що медична галузь теж катастрофічно потребує спеціалістів, а саме таких, тому що тут у нас фокус саме зараз на цьому вже є дефіцит. Ви знаєте, у нас там запускають і силами держави, і приватних різні реабілітаційні центри і у Львові, в Одесі, в Дніпрі за підтримки місцевої влади. І це дуже показово. Навіть вже зараз є можливість, якщо у вас є фах і бажання, вже працевлаштуватися, не чекати, що закінчиться війна. Якщо говорити середня або така, ну, я не люблю дуже там горизонти навіть більше 5 років, тому що дуже важко прогнозувати це, вище як нема. Зараз дуже багато досліджень. Ну, я зараз теж там займаюся проблематикою штучного інтелекту, проваджу штучного інтелекту. Ми працюємо разом з Мінцифрою. Все, що стосується роботи зі штучним інтелектом, від програми кодування, обслуговування, навіть зараз вже з'явилось напрямок, якщо ви хочете кваліфіковано працювати з чат-ботом чат-GTP, то є там напрям prompt engineer, тобто підказки. Тобто з ним так само, для того, щоб правильно використовувати, треба вчитись. Вже це є напрям. Є вже спеціально з'являються prompt-інженери, да, або, які від англійського prompt-підказки правильно вас навчать, як використовувати ці інструменти, вже алгоритми штучного інтелекту. Це все біотехнологія, біомедицина, доповнена віртуальна реальність. Ці спеціальності вже зараз на ринку. І це буде просто масштабуватись, і потреба в цьому ще збільшується. Тому що ми знаходимося в стадії тієї технологічної революції, яка буде потребувати технічних, технологічних. Але в тому числі людей, які, скажімо, працюють з креативною сферою. Ну, ми зараз багато дискутують, які, і на це багато досліджень є, які сфери замінить штучний інтелект, де які професії витісні штучний інтелект, можна багато дискутувати, але принаймні всі сходяться на тій думці, що штучний інтелект в найближчій перспективі, середньостроковій перспективі, навіть довго, не зможе замінити людей, які працюють, ну, умовно кажучи, медичні працівники, ті, які працюють з людьми, там, де є досить сильний емпатичний зв'язок, психологи, психіатри, вчителі, саме вчителі з точки зору навчання, педагоги, тобто різні спеціальності, там, де вони мають справу з людьми безпосередньо, тому що поки штучний інтелект не може замінити людину в ці сфери. Тому і креативні професії, попри те, що вони там, штучний інтелект навчився вже непогано вірші складати, малювати, багато чого робити, але все одно, ну, рівень креативність в креативних багатих сферах найближчим часом він не зможе замінити людей. Тому від художників, поетів, композиторів, дизайнерів і багато чого можна продовжувати. Це також орієнтуватися. Але для того, щоб вижити, основний секрет в епоху технологічної революції, треба так само дуже активно слідкувати за технологічними змінами, вчити, бути так само вчити технічні
різні спеціальності намагатися опанувати і навчатись протягом всього життя. Правильно Ярослав сказав, що нам прийдеться змінювати впродовж життя не одну професію. І нашим дітям, нащадкам. Пане Андрію, ну ви зараз знаєте, нас перенесли справді таким квантовим стрибком, одразу перенесли на років 15-20 вперед. Єдине, що медики і художники можуть заспокоїтися, що справді ніякі штучні інтелекти їм не завадять насолоджуватись, працювати в своїй сфері, в своїй спеціальності. Ми вам дякуємо. За художників я не був би так впевнений, чесно кажучи. От і побачимо, доживемо, побачимо. Андрій Заблоцький, керівник секретаріату Ради підприємців при Кабінеті міністрів України, був з нами. Дякуємо вам дуже за вашу думку і вашу експертизу. Поговоримо про тих, хто поїхав за кордон і знайшов там роботу, і взагалі чому люди залишаються там, на яких роботах працюють. Зокрема, ну от серед тих, хто виїхав в Польщу, влаштувалося на роботу близько 40%. Про це заявила перший віце-прем'єр, міністр економіки України Юлія Свириденко. 60% українців, які виїхали до сусідньої країни, залишились без роботи. У Німеччині серед 600 тисяч українських біженців працездатно віку знайшли роботу лише 142 тисячі. Головною проблемою для працевлаштування для українців досі є мовний бар'єр. Як вважаєте, пане Ярославе, тобто в нас серед тих, хто поїхав і знайшов роботу, вони, скоріш за все, повернуться чи ні? Ну, це дуже складне, насправді, питання, тому що дійсно ті люди, які там уже якимось чином позиціонувалися, тобто знайшли своє місце і джерела доходів і так далі, ймовірність того, що вони повернуться, нижча, ніж серед тих, хто не зміг там влаштуватися. Це однозначно так, хоча я би не стверджував, що людина, яка навіть знайшла там за кордоном роботу, ми ж не знаємо, про яку роботу йдеться, що вона однозначно готова її зберігати і в подальшому, аби тільки там залишитися. З іншого боку, навіть ті люди, які не знайшли поки що роботи, вони, можливо, що шукають її, і тому їх так само не можна розглядати як потенціал для повернення. Тут дуже, насправді, все гнучко. Я думаю, що головним рушієм, головним чинником того, як люди прийматимуть рішення стосовно того, повертатися чи ні, буде два моменти ключових. Перший момент, звичайно, це безпековий, це перемога, це завершення війни, це безпека. Відчуття безпеки життя на Батьківщині. І другий момент – це момент, щоб у людині було куди, до чого повертатися. Тобто житло, умови, життя. Ми ж розуміємо, що чимало людей поїхали з тих регіонів, які сьогодні масово зруйновані або ще тільки руйнуються. І, звичайно, можливість працевлаштування. Оці два ключових моменти. Перший, можливо, залежить сьогодні від Збройних сил України, від наших зарубіжних партнерів. Другий, дуже багато залежатиме від України, від уряду, від того, яким чином ми швидко зможемо запустити процеси повоєнного відновлення, надати людям можливість гідного життя і роботи. Це, мабуть, найбільша відповідальність, найбільше завдання нашої стратегії і політики, і тактики після воєнного відновлення – це створення умов для того, щоб люди були вільні приймати рішення і щодо повернення, і за будь-якої першої можливості могли повернутися до своїх місць життя, до своєї роботи. Тому що люди, людський капітал, людський потенціал – це найголовніша конкурентна перевага в сучасному світі. Ми ще детальніше поговоримо про умови, які може створити держава для того, щоб українці поверталися. Зараз от маємо змогу долучити до нашої розмови Тетяну Пашкіну, експерта з ринку праці. Пані Тетяно, вітаємо. Пані Тетяно, вітаємо вас. І ви, напевно, як ніхто знаєте, якщо вже виїхали українці, українці працездатного віку, серед них дуже багато жінок саме такого віку. Вони там, хтось працевлаштувався, хтось ні. Для тих, кому пощастило знайти роботу, що це за робота? Чи часто вона за фахом, чи навпаки? Ким змушені чи не змушені працювати там українці? Ну, насправді ми кажемо про те, що існують різні умови щодо прийому наших людей, котрі туди переїхали, да, якщо в Німеччині треба спочатку обов'язково вивчити мову, потім вже працевлаштовуватися, то в Польщі, мені здається, геть навпаки. Тому відсоток працевлаштованих і, відповідно, якість працевлаштування трохи інша. Знов-таки, люди, які виїхали і мали вищу освіту і певний фах, мають зробити нострифікацію диплома і певним чином достатньо добре знати мову, аби працювати. Бо якщо ви лікар або вчитель, вам потрібно порозумітися із вашими колегами, із вашими пацієнтами, вести відповідну документацію. Якщо це німецька, французька, іспанська, ісландська мова, а ви її не знаєте, то працевлаштуватися за фахом вам буде вкрай важко.
Тому ми кажемо про те, що наші люди там працевлаштувалися або віддалено для українських компаній. Є такий варіант, я бачила десь від 28 до 38% таких працевлаштованих по різних джерелах опитування. Є варіанти, коли люди працевлаштовувалися просто на те, що є, тому що якщо ви живете в маленькій французькій якійсь такій місцевості, там, де вакансії є або в пекарні, або десь покоївкою чи де інде, да, і треба заробляти гроші, то ви будете погоджуватись на таку роботу. Або є ситуація, коли наші компанії вже організовують філії і певним чином переїжджають, да, всі знають відкриття нової пошти по нових країнах, ми знаємо, що в Польщі вже є там і Розетка, і Чорноморка, і П'яна Вишня, і все, що завгодно, і відповідно туди працевлаштовуватись, мені здається, трошки легше. Знов-таки, в залежності від того, чи є українське земляцтво, туди можна долучатися для певних таких українських бригад. І це може бути все, що завгодно. Звісно, в більшості випадків це не кваліфікована праця або низькокваліфікована, те, що ми називаємо ремісництвом, і те, що не потребує спілкування, якщо мови знання недостатньо. Але це офіційне працевлаштування зазвичай чи ні? В більшості випадків так, хоча знов-таки бачила цифри, що і в Польщі, і мені здається, в Німеччині були випадки того, що наших людей знаходили неофіційно працюючими, і відповідно там були якісь проблеми, ну, майже депортація. І, ну, я просто кажу про те, що ми кажемо, що якщо 40% українців у Польщі знайшли собі роботу, це ми говоримо про тих, хто офіційно знайшов, я правильно розумію? Так, і про ту суму податків, яку вони сплатили, яка перевищила розміри тієї допомоги, яку отримали українці. І в Чехії та сама ситуація. Прем'єр-міністр ще декілька місяців тому сказав, що ті видатки, які сплатили українці, що працюють в Чехії, перевищили ту суму допомоги на там декілька відсотків. Пане Ярославе, а можна до вас запитання про те, що ви знаєте, в яких умовах змушені працювати українці там за кордоном, що їм можуть запропонувати там роботодавці? Ми розуміємо, що це не завжди робота за фахом, пані Тетяна підкреслила це, що зазвичай українці справді змушені обирати роботу нижчої кваліфікації, в залежності від того, що це за регіон, чи є знання мови цього регіону, цієї країни. Власне, в яких умовах змушені? Що, на що йдуть українці, аби там отримати роботу? Ну, колега вже здебільшого сказала, ми таких спеціальних досліджень не ведемо. Взагалі, якщо говорити про офіційне працевлаштування, треба розуміти, що офіційне працевлаштування, скажімо, в країнах Євросоюзу, воно є вельми зарегульоване. Тому якщо вже людина працює офіційно, то там є певний захист прав, є певні якби можливості забезпечувати адекватні умови праці, можливо, хтось навіть якийсь соціальний пакет, але зрозуміло, що це стосується абсолютно не всіх, а тих, хто працює в нормальних адекватних компаніях на офіційному рівні. Дуже серйозна проблема, ми про це неодноразово вже говоримо, полягає в тому, що чимало людей, на жаль, вимушені працювати неофіційно, а це означає, що вони взагалі позбавлені будь-яких прав і щодо захисту власних інтересів, і тут дійсно, ну, від волі їхнього працедавця залежить взагалі майбутнє цього працевлаштування повною мірою. Тут можливі певні там напівкримінальні моменти. Зрозуміло, що в цьому плані інтереси українців, які вимушено залишили країну і сьогодні перебувають за кордоном, повинні бути в тому числі в центрі наших дипломатичних і консульських установ, які працюють в відповідних країнах. З іншого боку, є чимало інформації про те, що українці, які сьогодні навіть офіційно працевлаштовані в Європі, вони стикаються з такими особливостями працевлаштування в умовах, скажімо так, розвиненої ринкової економіки, які, можливо, не дуже, я би сказав, не дуже сподівані, не дуже очікувані для української ментальності. Українці однозначно люди працездатні, працелюбні і так далі. Але з іншого боку, ну, є певні особливості взаємостосунків, скажімо, там з працедавцем, із колективом, відповідальність. І трапляються випадки, коли люди просто не в змозі працювати в такому форматі, навіть на офіційному працевлаштуванні. Тобто це набуття абсолютно нового досвіду,
який далі, ну або люди будуть працювати і далі на території цих країн, або якщо вони повертатимуться в Україну, вони цей досвід роботи в умовах Євросоюзу принесуть в Україну. І я думаю, що це далеко не погана ситуація, в тому плані, що це ну спростить нам можливість імплементувати умови, в тому числі європейського трудового законодавства, норми трудового права і так далі в Україні, а до цього ми всі рухаємося. Панове, давайте далі поговоримо про те, що втрачає Україна раптом. Українці, які змушені були виїхати за кордон через повномасштабне вторгнення Росії в нашу державу, якщо раптом вони не повернуться, і це будуть люди саме працездатного віку, або це буде підростаюча молодь, від якої залежить майбутнє нашої держави. Отже, держава втратить багато грошей, якщо українські біженці не повернуться до країни після війни. Згідно дослідження Центру економічного відновлення, у такому випадку Україна може недоотримати близько 113 мільярдів доларів ВВП за 10 років. За даними організації, на сьогодні близько 4-5 мільйонів вимушених мігрантів перебувають за кордоном, з них працездатного віку приблизно 1,4 мільйони. Додому точно повернеться близько третини вимушених мігрантів, ну а решта поки що вагається. Водночас, навіть якщо більшість біженців повернуться, нашій державі все одно не вистачатиме робочих рук. Згідно підрахунків, аби зростати з темпом хоча б 7% на рік, до 2032 року Україні необхідно буде додатково знайти понад 3 мільйони робітників. Нагадаємо, що згідно даних Міністерства економіки, минулого року падіння ВВП склало майже 30%. Давайте поговоримо, друзі, про те, як ми можемо стимулювати українців повертатися, адже, розуміємо, відбудова потребує рук. Які основні моменти, на які повинна звернути увагу держава, тобто і забезпечити якимось такими стимулами, щоб українці хотіли повертатися. Адже бачимо, що ніби робота є, утім вона здебільшого робітнича. А за таку ж саму роботу, наскільки я розумію, поправте мене, якщо я не правий, наприклад, у Польщі, можна отримати більші гривні. Що скажете, пане Ярослав? Ну так, дійсно, ви праві. Якщо людина вже отримала якусь офіційну роботу за кордоном, то досить часто, якщо, звичайно, це насамперед, якщо робота за її фахом, то ця оплата буде суттєво вища, ніж в Україні. Навіть враховуючи те, що вища вартість життя, вона так само нівелює десь оцю різницю, зменшує цю різницю. А з іншого боку, якщо людина працює не за фахом, припустимо, там це людина, яка працювала там в культурній сфері, освітній сфері, науковець і так далі, і змушена працювати на некваліфікованих роботах, то тут ще ж є момент, пов'язаний не лише із суто грошовим виміром, але ще і в фахових перспективах. Тому тут не завжди розмір заробітної плати, він відіграє ключову роль, хоча він дуже важливий. Що робити? Ну, перш за все, я сказав ці два моменти. Перше, це безпека, зрозуміло. І друге, це умови для повернення людей, тобто куди вони, до чого вони повернуться. Тому дуже прозорі і зрозумілі механізми компенсації втрат майна і насамперед житла тим людям, які це пережили в Україні. І сьогодні, скажімо, вони перебувають за кордоном, але все одно вони потребуватимуть такої компенсації. Друге. Створення тимчасового житла в тих регіонах, де воно зруйноване і зараз жити нема де, щоб люди могли повертатися, і принаймні, якщо є потреба в робочих руках, а для відновлення має бути потреба в робочих руках, щоб їм була де можливість жити. Третє, що дуже важливо, це якщо людина працювала за кордоном, отримала, можливо, навіть певні накопичення, якщо це хороша робота, можливо, що може бути зацікавлений нам можливістю вкладення цих коштів, відкриття певного бізнесу на території України. От, тому що це, власне, сьогодні теж може бути потрібно в певних регіонах. Ну і нарешті, дуже важливо сьогодні і завтра, поки ситуація з війною триває, вести постійну підтримку, постійний діалог, постійне інформування людей, які вимушено перебувають за кордоном, щодо того, що відбувається в Україні, які є можливості повернення, як можна забезпечити захист власних прав в Україні перебування. Дуже важливим є це поєднання, скажімо, можливості навчатися дистанційно для дітей. Дуже важлива є можливість продовження дистанційної роботи для тих людей, які сьогодні виїхали за кордон, але працюють працевлаштовані, працюють в Україні. На жаль,
існує, на мою думку, не досить розумна постанова уряду про те, що, скажімо, працівники бюджетної сфери не можуть перебувати за кордоном і одночасно дистанційно працювати. Якщо, скажімо, до управлінського персоналу тут питань немає, так дійсно і має бути, але науковці, різного роду представники обслуговуючих структур, які фінансуються з державного бюджету, досить часто вони мають можливість працювати за кордоном, будучи за кордоном вимушено, особливо якщо їм нема куди повернутися. А це була б можливість зберегти їхній зв'язок з країною, і вони б, ну, простіше їм було б повернутися. Тобто цей момент зв'язку з країною, він дуже важливий. Цікава, і, до речі, нова думка, пошта, так, розетки і так далі, про які ви говорили, да, це теж важливий момент цього зв'язку. Дійсно, це пані... насправді те, на що якось попередні наші спікери зі цією темою не звертали увагу, так, але це справді цікаво. Пані Тетяно, я, якщо дозволите, нагадаю цифри Центру економічного відновлення, їхнього дослідження про те, що зараз з тих вимушених мігрантів, які перебувають за кордоном працездатного віку, трошки менше 1,5 мільйона, і десь третина з них, тобто, вважаємо, це виходить лише 500 тисяч, готові повернутися зараз, а решта вагаються. От якщо люди будуть повертатися, ми зараз не говоримо про те, скільки їх повернеться, але якщо будуть повертатися, то хто це буде з цих 1,5 мільйонів? Третина їх повернеться, чи, дай Боже, більше? Що це будуть за люди? Це, напевно, ті, хто не знайшов роботу за кордоном, або хто сподівається знайти тут фах вищого рівня. І на які умови вони будуть вважати і зважати, якщо будуть обирати шлях повернення додому? Наскільки я бачила результати іншого опитування, в більшості випадків люди, які хочуть повернутися, це люди старшого віку, пенсійного, передпенсійного, а з мінімальним рівнем освіти, люди, які просто важко прилаштовуються до нових культурних змін, розуміють, що, можливо, краще їм буде там завершити трудові відносини, виходити на пенсію в Україні, бо більш зрозуміло і так далі. Ну, таки, да, будуть повертатися, можливо, жінки до своїх чоловіків, які захочуть бути, жити тут, а не переїжджати, наприклад, так. Бо в нас можлива ситуація, що крім того, що хтось повернеться сюди, хтось повернеться туди, тому що чоловіки, яким буде дозволено виїзд, можливо, будуть воз'єднуватися з сім'ями за кордоном, а не тут. Це треба теж враховувати. Врешті-решт, мені здається, що ті люди, які вважають, що українські перспективи в них будуть більш райдужні, да, можливо, будуть повертатися. Знову-таки, можлива ситуація, що люди повернуться, побачать, що нічого не змінилося на краще, і, можливо, там, де вони були все-таки не найгірші варіанти, знову поїдуть за кордон. Тому що ми вже бачимо, що в цьому році є люди, які приїжджають на тиждень, два-три, вирішити поточні справи, подивитися, що да як, і в більшості своїх вони ще на рік, ну, як мінімум, повертаються, тому що мають там вже зобов'язання по нерухомості, по трудових контрактах, по якихось інших буденних речах, там, школах, садочках і так далі. Ой, якийсь прям дуже такий прогноз печальний, насправді. Гаразд, тоді що може держава пропонувати і робити для того, аби спонукати повертатися і залишатися, і не повертатися назад, щоб не було оцих гойдалок через кордон? Ну, я підтримую пана Ярослава, що якщо в нас будуть досить зрозумілі, прозорі правила гри стосовно того, як і куди люди можуть повернутися по житлових умовах, по робочих умовах і по ситуації, яка буде тут, наприклад, з малим і середнім бізнесом, тому що ми трохи впустили з того, що в минулому році в Польщі, наприклад, була така досить кругла цифра, зараз боюсь брехати, але декілька тисяч ФОПів, ну, тобто підприємці суто українські, і були компанії, в склад засновників яких ходили українці. І тому, мені здається, це трохи інша ситуація, ніж бути найманим працівником та ще й на вимушених умовах. Тому що якщо ти відкриваєш власний бізнес, ну, його вкрай важко закрити, що до нас сьогодні понеділок, да, в п'ятницю закрити і поїхати додому. Тому можлива ситуація, що якщо в людини буде альтернатива перевести, наприклад, свій польський бізнес на українські рейки, йому це буде більш вигідно, зрозуміло, не буде наших улюблених тимчасових припадочних перевірок, штрафів і незрозумілих речей, то можлива ситуація, коли люди повернуться, тому що їм тут цікавіше працювати, і вони відчувають себе потрібними, та, і відчувають, що їм це потрібно. Ну, така, знаєте, взаємовигода. Якщо воно буде, то воно буде. Знов-таки, в нас буде проблема з тим, що діти, які навчалися в країнах Європи, будуть порівнювати ту освіту, яку вони отримували там, з тим рівнем, що будуть офлайн тут.
І знову-таки ми кажемо про те, що в нас відсоток наших юних громадян вже зменшився майже вдвічі за останні 20 років. І нам доведеться ще й тут попрацювати, щоб діти повернулися до школи, яка їм цікава, і залишилися навчатися і отримувати дипломи тут, а не за кордоном. Тому що це наша перспектива, наш ринок праці, який дійсно поступово скорочується з року в рік, але зараз, можливо, після війни нам потрібно буде, щоб він не тільки не скорочувався, а й ріс, тому що потрібно буде оновлювати державу. Пані Тетяно, ну якщо говорити про ринок праці, який є на сьогодні, у вас ще хотів запитати, як з експерта з ринку праці, які зараз найбільш затребувані професії на українському ринку? Тобто, кого зараз шукають найчастіше роботодавці? Знаєте, мене здивувало після ковіду, що ринок досить швидко поновився, хоча все летіло шкереберть перші 2 місяці. Під час війни трапилося те саме. Ринок досить швидко повернувся з ринку роботодавців до ринку кандидата. І як у нас потрібні були фахівці з продажів в різних сферах, фахівці в сфері виробництва, сфера послуг, логістика і так далі, так все і залишилося. І відповідно, яка там середня зарплата? Можете підказати, пані Тетяно, для тих, хто нас зараз дивиться і шукає роботу? Середня зарплата по вакансіях на сайті Work.ua нині гухнула 17 тисяч. Найдорожче місто Київ там за 21, все інше десь 16, 15, 17. Якщо ми кажемо про виробничі професії, то це може бути, якщо це такий комірник, збиральник і так далі, 15-20 тисяч. Автослюсар і людина кваліфікована, це може бути і 20, і 40. Але це акордна оплата, це не окладова частина, це те, що людина собі заробляє. Так, я вас перебив трошки, додайте, будь ласка, ще. Тобто, бачимо, що сфера обслуговування в контексті там продавці, так, хто ще? Ми чули будівельні професії, робітничі професії. Ви можете прямо назвати не сферу, а ви назвати от прямо професії, які зараз, в яких є потреба надзвичайного роботодавця? Ну, як завжди, менеджери з продажів, продавці, консультанти, водії, кур'єри, механізатори, будівельники, слюсарі, швачки, автослюсарі, комірники, різноробочі. Ну, тут можна перераховувати, мені здається, до вечора і в різних професійних сферах, в різних географічних містах ці люди будуть потрібні. Але сказати, що якось за час повномасштабної війни змінилося кількість там вакансій у цих сферах, не можна. Тобто, як були до війни потрібні ці люди, так вони потрібні і зараз? Так, більше потрібні в західних наших областях, ніж в східних, і ми розуміємо, чому, да. І кількість вакансій в Херсоні, Харкові поки що бажає бути кращим, але поки. Зрозуміло. Дякуємо вам, пані Тетяно, за те, що допомагала розбиратися. Тетяна Пашкіна, експерт з ринку праці, долучалася до нашого ефіру. Дякуємо. Дякуємо вам. Давайте, напевно, про... Ну, чого ти так зітхаєш? Ну, я зітхаю, правда, бо пані Тетяна... Все відбудуємо, повернемо українців додому. Ну, принаймні, якщо хтось із тих, хто зараз лишається за кордоном, все ще сумнівається, бачите, все ж таки професії є. Вони, можливо, не настільки високого рівня, як комусь хочеться, але все одно держава переможе, держава відновить себе і відбудує. І надзвичайно потрібні ваші руки, ваші сили, ваше натхнення і ваш креатив. Особливо, якщо ви зараз ще і в пошуку роботи. Тим більше. Давайте якраз зачепили відновлення, як один з найглобальніших, напевно, найбільших національних проєктів, який нас чекає. Це не просто голі слова, це правда. Бо, напевно, жодної країни, яка в останні десятиліття постраждала настільки, як зараз Україна, немає, об'єктивно. І нам потрібно відновлювати буде її, відбудовувати. От понад 30 тисяч українців долучилися вже до армії з цього відновлення державної ініціативи з виконання суспільно корисних робіт. Її мета – працевлаштувати людей, які через війну були змушені виїхати до інших районів, бо втратили посаду. Знайти роботу за фахом через центр зайнятості вдається не всім. Таким особам пропонують попрацювати для потреб оборони чи відновлення. Це, наприклад, облаштування окопів та блокпостів, усунення наслідків обстрілів, прибирання заготівля дров, допомога неповносправним і тощо. Держава гарантує працівникам армії відновлення оплату не нижче мінімальної зарплатні – 6 700 гривень. Місцева влада може збільшити цю суму за рахунок своїх бюджетів.
Пане Ярославе, як вам взагалі така ідея залучати людей, які зараз не мають роботи, щоб держава залучала їх до відбудови нашої країни? І от ця сума, так, пропонують їм мінімальну зарплатню у розмірі 6700 гривень, наскільки можна зацікавити цією сумою, або її просто необхідно збільшувати для того, щоб якраз ця армія відбудови поповнювалася? Ну, ми бачимо, що взагалі досвід подібних громадських робіт, він дуже такий поширений в світовій практиці, в кризові періоди. І зараз мені здається, що дуже слушно, що уряд пішов на таку висновну таку пропозицію, пішов на цей до цього механізму. Ви згадали про те, що дійсно місцеві органи влади, органи місцевого самоврядування можуть додатково виплачувати людям кошти, можливо, що якщо вони зацікавлені, скажімо, зайнятися в тій чи іншій сфері. Зрозуміло, що ну, сьогодні виплачувати з бюджету більші кошти, ніж мінімальна заробітна плата, достатньо складно, бо бюджетні кошти обмежені. Але з іншого боку, ну, навіть отримання такого прожиткового, ну, це не прожитковий мінімум, це мінімальна заробітна плата, вона нижче реального прожиткового мінімуму. Але все-таки це ну, можливість для людини, яка не має коштів для існування, все-таки отримати певний ресурс. Тому я думаю, що однозначно це дуже позитивно, але водночас потрібно все-таки звернути увагу на те, що сьогодні, особливо в західних регіонах України, громади отримали, в принципі, достатньо значний додатковий трудовий потенціал. І от ну, треба звернути увагу саме громадам на те, щоб все-таки більш чітко зрозуміти, що це за люди, що за потенціал, якими фахами вони володіють, яким чином оптимально реалізувати цей потенціал. Можливо, через сприяння підприємництву на місцевому рівні, можливо, через задіяння до тих чи інших процесів там виробничих, можливо, десь когось не вистачає. Тобто дуже важливо мати інформацію про те, що це за люди, і чим, яким потенціалом вони сьогодні володіють. І це роль насамперед громад. І тут держава може тільки створювати умови, сприяти, от надавати можливість таких громадських робіт, але дуже велика роль саме органів місцевого самоврядування. Дякуємо, пане Ярославе. Насправді тема глобальна і така важка. Звісно, ми сподіваємося на те, що державі вдасться, зокрема, стимулювати українців повертатися для того, щоб відбудовувати нашу країну. Дякуємо вам за те, що долучилися. Ярослав Жаліло, економіст, заступник директора Національного інституту стратегічних досліджень, був із нами, друзі, говорили про те, кого зараз не вистачає на українському ринку, зокрема, роботи, а на які спеціальності треба звернути увагу для того, щоб детальніше почути про перспективи зараз, які є в Україні для вас, зокрема, не пропускайте нові випуски нашої програми. Виробництво турецьких безпілотників поставлять на конвеєр в Україні. Відповідний меморандум про співпрацю підписали міністри з питань стратегічних галузей промисловості України та Туреччини під час візиту Володимира Зеленського до Стамбула. Йдеться про виготовлення дронів різних типів, запуск заводу і перший вихід спільної продукції. Країни запланували на 2025 рік. Заводи спільного виробництва дронів «Байрактар» вже будуються і в Україні. Про це у ефірі марафону «Єдині новини» повідомив міністр з питань стратегічних галузей промисловості України Олександр Камишин. Відновлюється і виробництво боєприпасів, але воно все ще далеке від потреб нашого фронту. А отже, необхідна допомога партнерів. Почуємо. Разом з президентом та командою ми останні два дні відпрацювали в чотирьох країнах, три з яких це країни табору, де раніше було велике виробництво боєприпасів калібрів наших 122, 152. І от якраз по цьому напрямку ми відпрацювали з цими країнами. Це Чехія, Словаччина та Болгарія. Проекти по спільному виробництву таких боєприпасів. Про тренд на безпілотні літальні апарати поговоримо з Олександром Коваленко, військово-політичним оглядачем. Пане Олександре, вітаємо. Вітаємо. Доброго дня. Отже, цей спільний проєкт України та Туреччини щодо виробництва взагалі безпілотників. Давайте так скажімо, які воєнні задачі за допомогою ось такого союзу і виробництва цього безпілотнику вже на території України ми зможемо вирішувати, як це покращить, взагалі полегшить наш процес отримання, зокрема, такого виду зброї? Ну що ж, БПЛА вже продемонстрували те, наскільки вони ефективні та корисні в зоні бойових дій. Вони можуть виконувати різні функції. І ми зараз говоримо не тільки про славнозвісні Байрактар ТБ-2, які одночасно і розвідувальні, і ударні дрони, але переважно використовуються зараз по достатньо об'єктивним причинам
як саме розвідувальні, а не як ударні. Але окрім них є інша номенклатура БПЛА, які можуть використовувати такі функції. Тобто це проведення розвідки, це коригування вогню, це нанесення точкових ударів за допомогою тих чи інших засобів ураження. І найголовніше, якщо ми кажемо саме про БПЛА, який з самого початку створення є конструктивно військового призначення, це зовсім вже інша категорія, аніж дрон комерційного призначення. Тому що для дронів військового призначення там зовсім інші вимоги до характеристик матеріалів, з яких вони виробляються, а також щодо стійкості комплексам радіоелектронної боротьби та іншим засобам ураження з боку електронного типу, з боку супротивника. Тому вони мають більшу стійкість, аніж комерційного призначення дрони. Давайте поговоримо про конкретні задачі, так, які може виконувати ударні, зокрема, безпілотники. От генерал-лейтенант Бен Ходжес, так, американський, вже, зокрема, казав про те, що такі ударні безпілотники можуть стати ледь не ключем до деокупації півострова Крим. Що скажете? Знову ж таки, треба розрізняти, якого саме типу БПЛА. Якщо ми кажемо про Байрактар ТБ-2, то з ним є деякі проблеми у зв'язку з наявністю щільної ешелонованої протиповітряної оборони ворога. На жаль, Байрактар ТБ-2 не може проривати таку оборону на тимчасово окупованому півострові Крим та заходити вглиб повітряного простору. З іншого боку, якщо це малогабаритний об'єкт, невеликий БПЛА, який має можливість доставляти, наприклад, корисну вагу 10, 15, 20 кілограмів, то це достатньо серйозний елемент, який може переносити вибухову речовину відповідною масою. Знову ж таки, які об'єкти, наприклад, такі безпілотники можуть вражати? Давайте просто пояснимо нашим глядачам, що це може бути? Склад боєприпасів чи залізничне полотно, наприклад, на Керченському мосту? Поясніть, будь ласка. Ні, щодо залізничного полотна залізничної колії саме на Керченському мосту, то можливо, якщо там буде розміщено той час, як варіант цистерни з паливом або з боєприпасами. Тобто невеликий БПЛА з невеликою бойовою частиною, з невеликою навантаженням, він не може пошкодити такий об'єкт. Йому потрібно, щоб він здетонував щось інше. Тобто склад з боєприпасами, тобто цистерну з нафтопродуктами, чи взагалі якийсь склад з паливно-мастильними матеріалами. Або він може скидати ось такі об'єкти вибухові на російську авіацію, на аеродроми. Наприклад, на якийсь Су-34, Су-30, Су-35, або, якщо буде така можливість, навіть на щось більш серйозне. Ну, це ми говоримо про, знову ж таки, ті безпілотники, які там скидають вагу цю, скидають вибухівку. І от ви правильно, влучно зазначили, що треба розрізняти ті для вибуху, для яким потрібно потрапити у щось, наприклад, паливно-мастильне. А от, знову ж таки, згадуючи того ж генерала Годжеса, він каже, що, зокрема, Україні можуть знадобитися і можуть підійти для виконання бойових задач безпілотники Grey Eagle. Вони ніби можуть нести на борту 4 чи навіть 8 ракет і мають бойовий радіус близько 400 кілометрів. Це, вважайте, як ракета Атакамс, правильно? Не зовсім. Тому що все ж таки функціонал БПЛА, він залежить від того, а яка протиповітряна оборона у ворога. Той самий Grey Eagle, якщо буде використовуватись в повітряному просторі України або MQ-9 Reaper, як варіант, їх може збивати російські системи протиповітряної оборони. Той самий С-300, С-400, також БУК може їх досягати в залежності від висоти, на якій вони відпрацьовують в повітряному просторі. Тому, фактично, загроза для досить дорогого
БПЛА достатньо серйозна. І його використовувати, допоки не буде нейтралізовано цю загрозу від російської протиповітряної оборони, ну, я скажу так, не зовсім доцільно. Пане Олександре, я би ще хотіла вернутися як до байрактарів і до цієї домовленості, яка тепер є між Україною та Туреччиною щодо спільного виробництва безпілотників різного типу, а ще про те, що завод «Байрактар» будується в Україні, і незабаром, ми сподіваємося, ми побачимо вже результати його роботи. Бо на болотах вже люто несеться про цю домовленість України з Туреччиною. Крім того, вони згадують, що очільник компанії, яка виробляє «Байрактари», сказав ще минулого року на пропозицію Росії, а давайте постачайте, а давайте спільно виробляти, він сказав тоді, процитую, що ніколи не дозволить продаж безпілотників «Байрактар» Росії, бо підтримує Україну в боротьбі за суверенітет і незалежність, це сказав Халюк «Байрактар» особисто. І тепер у них знову несеться. Що вони можуть, окрім цього виття на болотах, протиставити наразі нашим безпілотникам? Свої системи протиповітряної оборони. Знову ж таки, це і відповідні засоби по перехопленню. Це елементи радіоелектронної боротьби. Якщо ми кажемо про їх РЕБ, то їх не треба недооцінювати. Велика кількість наших дронів, наших БПЛА, вони гавять, тому що по ним працює російський РЕБ. Тому недооцінювати не треба. Так само і як не треба дооцінювати роботу їх комплексів малого радіостудії. Це ЗРК «Торема-2», це навіть ЗРГК «Панцер-С1», хоча не кожна його ракета вона досягає цілі, але у нього цих ракет достатньо, щоб так чи інакше ці цілі досягти. Тому це реальна загроза, наприклад, якщо використовувати БПЛА, а такий як «Байрактар-ТБ-2» в ударному форматі. Якщо його використовувати в розвідувальному форматі, так, він ефективний на сьогодні. Тому вони можуть протиставити саме системи протиповітряної оборони та РЕБи. З іншого боку, якщо говорити про самі БПЛА, вони користуються також переважно комерційними дронами. Вони їх переналаштовують не тільки для ведення розвідувальної діяльності, а також для скидання боєприпасів. І говорити про якесь серійне виробництво дійсно високотехнічних, високотехнологічних вже розвідувально-ударних БПЛА, ні, поки що це в них все знаходиться в такому собі малосерійному, взагалі недорозвиненому ще стані. А вони зараз що використовують на полі бою, в повітрі, мається на увазі? Які вони безпілотники, якого типу зараз використовують? Які дрони? Розтлумачте, будь ласка. Чи вони, вочевидь, вони ж теж вчаться, правда? І вони теж розуміють, що такий вид озброєння, він може бути ефективним. І вони вже FPV-дрони навіть почали використовувати проти української армії. Що ворог зараз має в наявності, що він використовує проти нас? Вони використовують, наприклад, «Орлан-10» для проведення розвідувальної діяльності. Окрім цього, вони використовують зала типи БПЛА. Дуже небезпечний для нас це не зовсім дрон, це більш баражуючий боєприпас «Ланцет». Угу. На сьогодні, якщо говорити загально про усі їх повітряні засоби ураження, то «Ланцет» найбільш ефективний. Ось тут не можна не переменшувати, не перебільшувати, але це дійсно ефективний, майже єдиний достатньо ефективний елемент ураження, який є такого типу у росіян. Окрім цього, так, дійсно, вони використовують FPV-дрони. Це в першу чергу, ну це ж комерційно призначення, але вони його перебудовують для того, щоб він також скидав боєприпаси і так далі, і таке інше. Так, абсолютно. Але ми забули ще про один з найвідоміших тепер для українців, на жаль, БПЛА. Це, звісно, говоримо про іранські шахеди. У Татарстані будується завод з їхнього виробництва. За останніми розслідуваннями, які публікували в мережі, близько 40 мільярдів, якщо не помиляюся, рублів виділили на даному етапі
на будівництво цього виробництва. Знову ж таки, якщо покращиться логістика, вона стане більш зручною, не треба буде вести ці дрони з Ірану, а будуть виробляти їх в Татарстані. Наскільки, ну, до чого треба тоді готуватися? Адже ми розуміємо, покращується наша протиповітряна оборона, ми краще їх збиваємо, але якщо у Росії буде цілий завод вже просто, ну, під боком, це зовсім інша історія. Ну, спочатку нехай вони його добудують до кінця війни, якщо вони встигнуть. Навіть якщо вони встигнуть, є інше питання. Зараз Іран не має нульового, повністю замкнутого циклу виробництва Шахет-136. Вони їх виробляють, виключно використовуючи контрабандні запчастини. Тобто вони контрабандно їх отримують і повністю залежать від цих постачань. Вони не можуть виробляти більше, якщо немає цих запчастин. Вони можуть виробляти більше тільки тоді, коли вони мають більше цих запчастин. Ось елементарна логіка. Тепер уявимо собі, що такий самий завод, він з'являється ще й у Росії. Тобто це що, Росія буде якусь частину цих контрабандних потоків цих запчастин перетягувати на себе? Ну, я не думаю, що вони зможуть досягти рівня виробництва на місяць такого, як у Ірану, як мінімум до кінця війни, і навіть якщо запустять цей завод. А в подальшому, ну, тобто це буде така собі локальна конкуренція без повного замкнутого локальна конкуренція між країнами-вигнанцями без повністю замкнутого циклу виробництва цих запчастин. Пане Олександре, ми починали наші дві години сьогодні з розмови про те, як за 500 днів змінилася Україна, змінився світ в сприйнятті України. І говорили про те, що змінилося на полі бою, власне, за ці 500 днів. Якщо, ваша ласка, виокремте, будь ласка, от, можливо, дві, можливо, три позиції, які докорінно змінили, власне, хід війни і хід війни російської, наголошую, в Україні, можливо, серед них будуть якраз і безпілотники. Будь ласка, 30 секунд буквально, бо треба завершувати. Дякуємо. В першу чергу все змінили наші люди. Як військові, так і цивільні. Усі, хто професійною своєю діяльністю у кожній галузі, вони докладали зусилля для того, щоб росіяни від наступу перейшли до оборони, а зараз навіть і під час оборони вже змушені тікати та відступати до своїх позицій. Вони не можуть зараз наступати, це найголовніше. Але якщо говорити окремо про дрони, то нічого не діє окремо, все діє тільки в комплексі. Навіть дрони, навіть ракетне озброєння, навіть авіація, танки – все це діє комплексно. Зрозуміло. До того ж, не просто комплексно, як техніка, але і як елементи, якими керують дійсно професійні військові. Дякуємо вам, пане Олександре, що допомагали розбиратися. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач, долучався до нашого ефіру. Дякуємо. На останні дві години з вами була Катерина Деркач, Олексій Гуман. Дякуємо вам за довіру, надзвичайно. Ефір триває.